цього круглого столу, тому що я Ірині казав неодноразово, що а чи варто нам збиратися і вже там в 150-сотий мільйонний раз обговорювати тему там ефективності чи неефективності правоохоронної системи, тим більше, що тільки Олександр Жила незмінно погоджується обговорити проблеми, і всі решта ховаються, або хтось вдягає корону, або хтось вважає, що він вже тепер там очолює якесь відомство, і тепер він там постійно, хоча, як ми побачили, вчора вже все помінялося. І я хотів би сьогодні сказати, що все-таки зібралися. Зібралися вузьким колом тих колег, які дійсно кожен день працюють з цією проблематикою. Є що проговорити, є що обговорити. І давайте бути відвертими, коло тих, які зібралися колег сьогодні, це коло людей, які все-таки постійно працюють у сфері кримінального права та процесу. Тобто це люди, які кожен день дотичні до цих процедур. Бо раніше приходили всі, кому не лінь прийти, аби прийти або там сфотографуватися. Якщо в нас виникає можливість сьогодні зібратися таким вузьким колом, все-таки я би радив проговорити про якісь нагальні потреби, які виникли в юстиції кримінальній, да, і що з цим робити. Взагалі коло проблем величезне, і це зрозуміло. Це і виконавча служба, кримінально-виконавча, це і пробація, але ми навіть ніколи не торкалися цієї площини. Сьогодні мені, власне, хотілося б торкнутися, щоб кожен сказав про ті проблеми, які виникають в нього, і ми якось це систематизували. Я завжди Legal High School кажу, давайте, ну, от це ППР, поговорили, розійшлись, це, ну, це неефективно. Замість поговорили, должен бути другий термін. Тобто це неефективно. Ми маємо виробляти якусь конструкцію, яку імплементувати і пропонувати правоохоронцям, законодавцям і тим, хто там зараз є, для того, щоб нам було ефективніше працювати. Тому що я розумію, я усвідомлюю, що навіть якщо вони покладуть країну, нам все одно треба буде щось робити з тою нормативною базою, яка є, і якось пояснювати клієнтам, чому саме так, а не інакше. І коли, наприклад, вчора мені в руки потрапляє рішення, коли тримання під вартою обирається безстроково, ну так треба було, ну тут так треба було, і якийсь там Криворізький суд, якийсь районний обрав безстроково, цього не прописано в ухвалі, але це теж проблема, так? Це теж проблема, яку треба піднімати в цьому пласті. Так от, до чого я веду? І вчора наш, я не знаю, він екс-генеральний прокурор каже, що тепер винен Вищий антикорупційний суд. Тобто треба було його спочатку створити, не було, тепер він винен. Потім скажуть, що винні адвокати, які затягують ці процеси, але Вищий антикорупційний суд, я просто приклад приведу, всі колеги це знають, у Глоба мій партнер повертався, до речі, ви теж там в цій справі здається повертатися, і каже, а Вищий антикорупційний суд почав слухати справу без обвинувачених. А як так? Ну, колегія вирішила, що так буде ефективніше, тому там трьох обвинувачених не було з шести. Почали слухати, три ж було, а три не було. Ну, тобто, нібито баланс можна, та? Плюс, наприклад, з практичних ситуацій. Вищий антикорупційний суд вирішив, що кодекс процесуальний не потрібен, клопотання розглядати не потрібно, підемо по господарському процесу, всі клопотання розглянемо в кінці. Ну, я, власне, я нормально реагую на деякі там практичні новації, які необхідно швидко застосувати, але ці проблеми виникають. І питання навіть не в тому, що от ми з Іриною готували це, я думаю, що вам це точно нікому з тих, хто тут сидить, Ірин, при всій повазі, ми з тобою читали, готували, колеги, які кожен день працюють, їм не потрібна там ця інформація, і ми це і так знаємо, що по ярдах витрачається на фінансування цих органів, да? А ефективності нуль. І я колись сказав Каноненко, не той Каноненко, не плутати, у мене тих зв'язків не було таких колосальних, але з Каноненко, що заступник СБУ, теж були. Я йому колись сказав, а чи може департамент один взяти в СБУ, сьогодні робити все те, що робить НАБУ, САП і решта, і не витрачати на це цих грошей? І в аудиторії тоді були набушники, і він каже, так. Тобто ми приходимо до того, що сьогодні просто неефективно валять купу грошей, створили купу законодавства, і з цим треба щось робити.
Так з того, з чого я почав, Ірина каже, ну давай зберемося там. Я кажу, для чого? Ну по 10-й раз з хлопцями обговорити те, що сьогодні і так є проблематично. Тому я би просив, якщо сьогодні там Саш приїхав, пройшов іспити, здав вчора, до речі, ці іспити. Це для мене теж велика історія, колосальна цих іспитів, цієї серії, як я виграв конкурс на ДУС, а пройшов Борзов. Значить, в тебе буде, значить, за письмове завдання одиниця, а коли ти його підеш захищати, в тебе буде 0-1. 1 плюс 0-1 плюс 5 і 7, тому що ми так вирішили, ти переможеш конкурс. Ну, тобто, і всі ці системи, все, що відбувається. Я би ці проблеми просто окреслив в якийсь відкритий лист, наприклад, там провідних фахівців, адвокатів, провідних компаній, і направив ряду депутатів від нашої платформи. Друзі, ось є питання, які треба внести в кодекс. Чому я так кажу? Теж остання практична ситуація. Телефонує мені мій близький друг, голова секретаріату правоохоронного комітету, і каже, прийшов депутат від «Слуги народу», уважно, це колосальна річ. Він юрист, фахівець, правозахисник, не адвокат, ні. В нього якась фірма зареєстрована не в образу Запоріжжю. Будь ласка, не в образу, хлопці. То в Юр Консалт, Менеджмент and Co, щось таке велике, колосальне, and Spa, Beauty, VIP. І він приніс законопроект, яким він хоче внести зміни в нашу профільну статтю КУПАПа, притягувати за внести зміни в адміністративну відповідальність за ненадання відповіді на адвокатський запит, і він вносить зміни внести два слова ненадання відповіді. Тобто там є в нас неповна відповідь, невчасна відповідь, а він саме за факт ненадання. Це перша зміна, яку він вносить. І друга зміна, він збільшує рівень відповідальності, щось там до 200 там мінімумів. Оце дві статті, дві зміни, які він вносить. Ну, тобто, це ж теж проблема. Якщо в депутатів немає питань, якихось більше, які вони можуть там внести, змінити, то в мене виникає питання до цих фахівців в галузі права. І те, що я, коли ми зустрічалися, коли Малінєвський проводив, я це питання теж піднімав. Ви би побачили, хто очолює підкомітет, що то за депутат від «Слуги народу», що очолює підкомітет з питань адвокатської діяльності в нашому, в тому профільному комітеті Верховної Ради. І туди треба донести, туди треба звернутися. Я би зробив інакше. Сьогодні тут невеликий круг осіб є. Ми обговорили якісь ключові питання по реформі правоохоронної системи. Чого ні? Давайте ініціюємо питання в цьому школі, зібратися в тому підкомітеті в Верховній Раді, якщо він наш профільний, адвокатський, він з питань адвокатської діяльності. І так само в такому самому складі донесемо ті проблеми, які є. Бо ми ще будемо 3 роки чекати від НАУ, 2 роки чекати там від АПУ, там, і поки всі правління, всі повносять. Тому якщо є така платформа, давайте це проговоримо. Говорити. Тут Євдокімов, той великий поліцейський наш друг, де він був адвокатом, запізнився. От я хочу його спитати, Діма, як тобі, фуражка не тисне? В цьому складі ми давайте проговоримо. Є тут багато питань, але в мене лише одне питання, що на сьогоднішній день, треба змінювати, перше питання, яке я би поставив до дискусії, в роботі цих органів. Чи завалена робота в питанні того, що всіх перетестували, а працювати вже нема кому? Це перше питання. І друге питання, що треба змінити нагального в законодавстві? Ну, сказати там повністю все нове, я би теж не казав. Але може є якісь там серйозні потреби, може там, наприклад, я як завжди казав, треба розширити 303-ю. Ну немає в нас там на все повноважень, а бардаку дуже багато. Постійно щось приймають, а ми оскаржити це не можемо, ми стикаємося з тим, що ми розглядаємо ці скарги вже в кінці, коли вже справа в суд заїхала. Тобто, давайте ось ці питання проговоримо. Якщо дійсно в цьому є необхідність, я попрошу секретаріат Legal High School покласти це на папері, закріпити це у вигляді відкритого листа, який можуть колеги-адвокати підписати. Ось проблематика є така, просимо розглянути. Або, наприклад, що відбувся такий ринг, відбувся такий захід, ми вимагаємо від підкомітету Верховної Ради термінової зустрічі, позачергового зібрання підкомітету з метою вирішення тих-то питань. От. І мені здається, що якби нас постійно, навіть на постійній основі запрошували, коли розглядаються питання профільні законодавства, то було б актуально для того, щоб ми теж якісь правки
правки вносили. Да? І от у нас є ряд питань, які ми мали би обговорити. І я думаю, що ці питання теж дуже важливі в частині практичних моментів. Наприклад, для мене досі залишається відкритим питання, чому я маю ходити в НАБУ за паспортом. Я ніколи не ходжу, мене ніколи не пускають, я завжди йду назад. Я приходжу, виходить детектив, я кажу, посвідчення, каже, ні, ну, начальник охорони вже знає, пропускає, але коли це принципово, я кажу, ні, паспорту немає, я йду назад. Ну, це якщо мені потрібно для клієнта. Це перше питання. Друге питання. Всі знають, що в усіх, і всі читали той наказ Міністерства внутрішніх справ, що я хіба не знаю, чи розповсюджується він на прокуратуру, можу забути. В усіх органах, інституціях, будь-які будівлі, де проходять якісь слідчі дії, має бути спеціально обладнана для цього кімната. Є вимоги для цієї кімнати. Є питання необхідності кімнати для адвокатів, є питання компенсації витрат на ті ксерокопії, те, що які ми робимо. І саме головне для мене на сьогоднішній день, коли ми вже наша команда відпрацьовує не одну схему компенсації витрат завданих працівниками, збитків завданих працівниками правоохоронних органів, виникає питання внесення зміни в цей закон, оскільки він так прописаний, що іноді доводиться чекати фінального якогось рішення в справі, вироку тощо, для того, щоб ці витрати компенсувати. До речі, у нас є пісті місця, вон колеги там сидять на стільчиках. Колеги, приєднуйтесь, будь ласка. Та ні, ну то незручно, ви ж не... Є пусті місця за столом, ось тут є пусті місця. Давайте присідайте, щоб включитися в дискусію. От, тому що я точно повторюся, не в захваті по 10-му колу це обговорити, коли воно залишається поза увагою законодавця. Тому я хотів би, щоб ми сьогодні з вами виробили хоча б 5 позицій, які для нас з вами є нагальними в частині внесення якихось коректив в діюче законодавче поле, це перше. І друге, якщо в нас є колектив, який може захищати, представляти то, що з приводу якихось 2-3 проблем, які в когось є нагальними, звернулися до тих чи інших органів з питанням. Та, наприклад, я вважаю, що якби ми повторно поставили питання документальної бази, з якою ми, наприклад, проходимо в те саме НАБУ, то це теж би було непогано, якби ми такий лист звернення написали, вода камінь точить. Ви спитаєте, а на що це тобі? Ви знаєте, я вам так скажу, мені не принципово за чим ходити, за паспортом там, чи за водійськими правами тощо. Це принципово просто витирання ноги об нашу професію, бо вони вирішили, що за посвідченням адвоката проходити ти не можна. Ти ж не приходиш туди як громадянин, як адвокат. Я ж не... Основна позиція, да. Я приход... сюди прийшов як адвокат, я... а не як... Не як громадянин на якісь дії, так. Да. І все-таки фінально ми про це говорили, коли Малінівський нас збирав. Я за те, щоб в нас з вами, тоді ми не могли детально про це поговорити, а сьогодні я все-таки хотів би це поставити питання. Я сьогодні вважаю, що для нас з вами, як для адвокатів, ключовим залишається питання, коли правоохоронці, користуючись своїми правами, притягують нас до відповідальності. І от тут Олександр з нами завжди, вже від моменту створення Legal High School, це дуже добре, що він би прийняв участь в цій дискусії. Я хочу це питання поставити і обговорити. Яка моя логіка? Не можна, щоб ми з вами домоглися того, що не можна притягнути адвоката до відповідальності без рішення, або, оце треба обговорити, або відповідної ради регіону, або кваліфікаційно-дисциплінарної комісії в складі ради, або взагалі вищої кваліфікаційно-дисциплінарної комісії. Тобто, яка логіка? Якщо сьогодні провадження по окремих категоріях справ неможливо без рішення там, НАЗК тощо і потребує цього, то чому ми маємо говорити? Або щодо суддів, рішення ВРП колишнього, та? То чому ми сьогодні маємо бути в іншій позиції? Адвокат має бути рівний в процесі. І якщо сьогодні ви захищаєте клієнтів своїх, наприклад, і правоохоронці знають, та ми зараз їх тут або в групу домажимо, епізод 255-й додамо, або, наприклад, там якісь слідчі дії проведемо,
Вони будуть знати, ні, відносно адвоката не проведемо, бо тут треба ще йти до ВКДК, отримувати якісь попередні погодження. А зараз ж який статус? Раду повідомили і погнали. Прибула рада, не прибула, ну і окей. Так? Тобто ось це питання залишається для мене. От ви спитаєте, Шевчук, що для тебе відкрите? Для мене сьогодні з рівнем того, коли я там насипаю публічно за шиворот СБУ і мені передають привіти кожен день, для мене це було б важливим. Що без рішення відповідної комісії дисциплінарної нашої нічого відносно адвоката неможливо. Хочете викликати адвоката? Викликайте. Але ніякі дії провадити неможливо без рішення і попередньої згоди, письмової згоди. Ось це для мене ключова зміна, яку б я хотів побачити в законодавстві. Мабуть, все там, тому що якби це була якась в нас, як це, торжественне собрання, я би якусь промову сказав, а так мені достатньо просто в колі друзів сказати те, що я думаю про поточну ситуацію з законодавством. Чи важко працювати нашій команді з діючим законодавством? Важко, тому що кодекс постійно міняється, і, мабуть, це вже не той кодекс, який ми мали в 2012 році, а це вже зовсім інший процесуальний документ. І проблема ще в тому, що міняють тільки кодекс, забуваючи про всі інші навколо закони. Тому, от, мабуть, в мене все. Я передаю слово Тарасу Пашиванюку. У нього більш виважено, більш толерантно, більш демократично, більш не виважено, зважено в нього позиція. Дякую, Олексію, за слово. Всім колегам великий привіт. Ми всі бачимося досить часто і в судових інстанціях, і так, на різних форумах. Велика подяка Legal Sky School і Олексію безпосередньо за організацію цього заходу. Тема актуальна, як би там не говорилося про те, що це пересипання, переливання пустого в порожнього, але тема актуальна. Ну, коли готувався до даної розмови з вами, натрапив на статтю, на прес-конференцію нашого екс-генерального прокурора. Так? А, генеральний, ще не поміняв. До 18.30. До 18.30, так, ну ми вже. І не факт, що прес-конференція була датована 13.09.2019 року. Пройшло у нас півроку приблизно, так? І що було сказано з ним, що найближчим часом спеціальна комісія проведе засідання, я сподіваюся, що ця концепція реформування кримінальної юстиції теж найближчим часом буде затверджена на цій комісії. У нас пройшло півроку. Спочатку, я пам'ятаю, викинули один документ, приблизно концепцію реформування, і на цьому все заглохло. При цьому чогось реформування кримінальної юстиції переросло виключно в реформування органів прокуратури. На цьому було зосереджено усі зусилля. Як показала практика, от я хотів з вами, колеги, порадитися. Скажіть, будь ласка, статистика відвідування в останній час засідань прокурорами. Яка в кого? Нульова. Чого приходиш, дзвониш прокурору, ну, ти де, чого, якщо... Ну, я готуюся до іспитів. Я у відпустці. Та, фактично, такими діями реформування стало на заваді нормальному здійсненню судочинства. І, звичайно, так як почали летіти камені в сторону, в огород прокуратури, вийшло і вчорашня обратка, про яку ти говорив, про те, що генеральний прокурор заявив, що, в принципі, Генеральна прокуратура ні в чому не винувата, тому що антикорупційний суд не може розглянути належним чином. Це друге питання. Але ми вже бачимо тенденцію, коли починають звалювати з одного органу відповідальність на інший орган. А досить часто клієнти, які приїжджають в судові засідання в місті Києві чи в іншій, вони не з регіонів. Не з Києва, а мається на увазі з регіонів. І їм, щоб добратися, це досить таки проблематична ситуація. Друге питання, якщо поглиблюватися в реформування прокуратури. Стосовно того, чому в мене, наприклад, у цьому законі, який було прийнято Верховною Радою, який зараз реалізується, чому обійшли стороною і перекваліфікацію, і реформування спеціалізованої антикорупційної прокуратури. Є ж непоодинокі випадки, які говорять про те, що і
в спеціалізованій антикорупційній прокуратурі є певні проблеми з етикою поведінки, з професійністю прокурорів і інші питання, які також мали би, ну, по логіці речей, досліджуватися громадськими радами, новоствореними органами при Офісі Генерального прокурора. Тому в даному випадку я вважаю, що в принципі реалізація концепції по реформуванню юстиції – це просто на даний момент пусті слова і зводиться виключно до реформування прокуратури. Я би навіть не сказав, це реформування, це просто вичищення або, як це Олексію сказати, підгади, неугодних, звільнення неугодних. З другої сторони, я погоджуюся з тим, що, можливо, 15 тисяч службовців генеральній в прокуратурі, в органах прокуратури – це трошки занадто. Та? Така кількість працівників мала місце, коли органи прокуратури мали ще функцію досудового розслідування. Зараз функції прокуратури зводяться виключно до представництва інтересів в судах і здійснення процесуального нагляду на стадії досудового розслідування. Тому, в принципі, скорочення є закономірним і логічним. Однак таке скорочення більшість працівників прокуратури сприймають як особисту образу. Наскільки я це розумію. Да? Чому, чого нам треба приходиться більше працювати? Я, можливо, занадто різко говорю, протиставить мені наш колега Олександр, оскільки він безпосередньо перебуває у цій реформаційній м'ясорубці, він точку зору свою висловить по-інакшому. Стосовно того, які зміни необхідно впровадити. На моє особисте переконання, безпосередньо необхідно більш гарантувати права адвокатів. Олексію, з тобою ми вже не раз говорили, і я погоджуюся з тою. Але що ми маємо зараз реально? У нас не прогрес у захисті гарантій адвокатів, а регрес. Були внесені зміни останні, якщо я не помиляюся, минулорічні до КПК, відповідно до якої вручення підозри адвокату. Ми мали статус спецсуб'єкта, зараз ми такого статусу, ми маємо статус спецсуб'єкта, але при цьому вже вручати підозру нам може по дорученню будь-який слідчий, детектив або інша особа. Тобто говорити про посилення наших гарантій надалі, на жаль, не приходиться. Навпаки, відбувається зворотній процес. Дуже велика роль в отриманні нами документів, так? І в тому, саме в гарантіях нашої професійної діяльності, попри ті, які є проблеми з кваліфікацією наших дій, як злочинні, обшуками і тому подобне. Як би там не було, немає конкретної рівності сторін в отриманні документів. Да? Ну, кожен із нас зустрічався, наприклад, у мене яка ситуація. Да? 180 томів справи останні, щоб було, дають на ознайомлення 290, і через місяць обмеження на ознайомлення, а тобі ще треба зібрати експертизи, хоча б відрецензувати, ну, вже у нас рецензія канула в літо, але в принципі їх опрацювати і протиставити, хоча б аналітику зробити тих документів, які зібрало там НАБУ чи СБУ. Тобто немає жодної рівності сторін. Стосовно і додаткових гарантій адвоката. Робота антикорупційного суду. Одна із справ, яка є в практиці, ми дуже боремося, це в нашій справі. Яка ситуація? Обвинувачена відмовляється від захисників. Суд подали клопотання, заяву, все нормально. Суд приходить до якого висновку. Він каже, ні-ні, шановна обвинувачена, ми зараз не будемо розглядати ваше клопотання. Да? От прийде новий ваш адвокат, він війде в курс справи, а поки вас будуть представляти старі адвокати, бо суд ще не ухвалив рішення про вашу відмову. Фактично, суд прив'язує участь адвоката в кримінальному процесі до свого рішення. Я задаю логічне абсолютно питання. Ваша честь, є у нас норма закону, яка говорить, що
представництво інтересів клієнта здійснюється на підставі договору. От договір про розірвання угоди про надання правової допомоги. На підставі чого от ці три чи чотири молоді людини, які є адвокатами обвинувачені, тут сидять. Якщо вони... Ми не прийняли таке рішення. Що це говорить? Що під тиском як це, соціальної потреби, бажання на справедливий суд, адвокати стають крайніми в ситуації, і ми стаємо абсолютно незахищеними. Чому? Тому що у нас немає, у нас є декілька адвокатських спільнот, які діють розрізнено. І в умовах, коли у Верховній Раді немає якоїсь сильної адвокатського лобі, про що Олексій говорив, в принципі, та, то от оця роздрібненість, це князівство діє взагалі не на нашу користь. Якщо Legal High School побажає виступити таким рушійним ідейним натхненником, ми готові приєднатися і абсолютно закономірно прийняти участь в цьому процесі по лобіюванню інтересів клієнтів. Стосовно, там ще одне із питань було, це створення бюро фінансових розслідувань. Підняв законопроект, який було подано, там 1208 він, так? Давно він розроблений. Як я розумію, от ті статті, які мали, по ідеї, належати до підслідності фінансової поліції, вже частина з них взагалі декриміналізована. Візьмемо 205-ту. Так? Тобто, поки ми розробляли, затверджували, не ми, а законодавці, цей законопроект, вносили його, допрацьовували, його вже знову треба допрацьовувати, тому що вже він не відповідає нинішнім реаліям і нинішнім вимогам законодавства. От такі всі довгі розтягнуті процеси в часі, вони не дають бажаного результату. Чого? Тому що, по-перше, всі працівники ДФС, та взагалі ДФС і податкової служби, вони зараз підвішені в стані, і їхня діяльність є апріорі незаконною, так? Тому що і будь-яких дій вони також не хочуть робити. Вони застили в анабіозі в якійсь інертній масі. А кримінальні провадження висять, так? Їх ніхто не закриває. Добитися закриття кримінального провадження у зв'язку зі спливом сроків – це unreal майже, тому що зразу знаходиться якась постанова про призупинення і тому подобне, та, яку ти ходиш, оскаржуєш місяцями. Тим чином, поки ми, от відбуваються то ці реформаційні процеси в бюро фінансових розслідувань, старі ж кадри намагаються переплити в нові структури. І тому сама процедура реформування зводиться на нівець. Це моє коротеньке бачення по тих питаннях, які на даний момент наболіли, і те, що я хотів би сказати. Дякую. Дякую, Тарасе. Я трішки зараз зроблю невеличку ремарку. Що стоїть, яке питання? Я, може, емоційно окреслив. На сьогоднішній день відсутня комплексна візія розвитку юстиції на якийсь період. Тобто, якщо в нас постійно займаються судовою реформою, то в нас забули, що є прокуратура, є адвокатура, і є правоохоронна система, мене так в вузі вчили, система правоохоронних органів України. Там не було судової системи, це була окрема структурна дисципліна. Сьогодні відсутня комплексна візія розвитку цієї системи. Якщо ви мене вибачте, будь ласка, я вже, мабуть, з силу своєї діяльності іноді з адвоката перетворююсь на якогось політика, чи громадського діяча, чи журналіста, але якщо копнути глибоко в останні тенденції, я не знаю, хтось читав чи не читав, є така штука ібономіка, то там сказано, що якщо витягнути або бездумно реформувати будь-який з елементів окремо взятої системи, то це заздає шкоди всій системі державного управління в цілому. Тобто на сьогоднішній день, я до чого веду, коли нас з вами, Раду прокурорів, Раду адвокатів, Раду суддів зібрали в Верховному суді рік назад, то це було кукушка хвалить петуха, покуда хвалить тон кукушку. І ще адвокати змогли пересваритися між собою перед прокурорами і суддями. Це феноменальне явище.
то яке буде відношення до нас? І я кажу про те, що якщо б сьогодні, а це не важко, кожна з юридичних компаній, яка входить в Legal High School, які присутні тут, виділила по одній людині. Я розумію, що нам всім, ми там керуючі партнери, то, що нам важко, ми там займаємося іншими справами, але ми розробили хоча б приблизно комплексну візію якусь розбудови юстиції на період, там 5 років, і запропонували цю програму. І це було пов'язано, і ну, якось кореспондувалося із прокуратурою, із Міністерством внутрішніх справ. Тоді зрозуміло, як би все функціонувало, їхало, і хтось би за щось відповідав. Була б якась комплексна структура, тимчасова комісія, група, яка розробляє план, навіть на правах дорадчого органу. І ми би тоді точно знали, накопичили проблеми, точно знали, зараз це підлатаємо, ще років 5 проїдемо, якось. А зараз відбувається дійсно те, що сказав Тарас. І я хотів би ще додати, наприклад, цього. От я не знаю, колеги, ми постійно реалізовуємо інститут тимчасового доступу, наш інститут, який надан адвокатам. В що ми впираємося? Ми отримуємо тимчасовий доступ. Там, тимчасовий доступ до експертної установи, до банку, до когось. Ми приходимо, а нам кажуть, а ми не будемо виконувати. Я кажу, добре. А вони кажуть, і що ви нам зробите? Ви ж з обшуком не прийдете? Ні. Ну то покладіть собі цю ухвалу, ми виконувати її не будемо. Я кажу, ну тут кримінальна відповідальність, та притягуйте. Та справа по кримінальній відповідальності за надання там документів на тимчасовий доступ, з якими ви прийшли, буде йти роками, вже і нам не актуально буде, і ця справа, в якій ви є, не актуально буде. З цим теж треба щось робити. Треба врегулювати цей інститут. Якщо ми не можемо тимчасовий доступ, значить ми можемо прийти з обшуком. Для обшуку нам потрібен хтось. Значить, чому ми не можемо, наприклад, задіяти представників національної поліції для реалізації ухвали по обшуку, яку нам треба отримати в результаті того, що ми не отримали тимчасовий доступ? Це дискусійні питання. Це я не кажу, що зараз це потрібно зробити, бо, як це кажуть в інтернеті, коли я щось напишу, хейтери налітають. Ти будь-яку гарну річ напиши, будь-яку ефективну річ напиши, все одно будеш поганий. Хтось знайдеться, хтось скаже. Тобто це питання до обговорення, це питання до внесення змін в діюче законодавство, говорячи про практичні моменти, які сьогодні нам потрібно вирішувати. На чому ще забув закцентувати увагу, що потрібно. Колеги, хто з вас пробував притягнути до кримінальної відповідальності слідчих або прокурорів? Ну я, звісно. Ви зустрічаєтеся з проблемою на стадії подачі заяви, або навіть не на стадії, а на стадії внесення в ЄРДР інформації. Так? Ну, наприклад, подайте ви, була практика неодноразово, це подання заяв про вчинення злочинів під час проведення обшуків і НАБУ, наприклад, і перевищення службових повноважень прокурора під час здійснення процесуального керівництва. Так? В ДБР не вносять, йдеш через суд, отримуєш ухвалу. Що каже слідчий ДБР? Не вказана дата виконання ухвали. Була раніше така відмазка. Не отримав оригінал ухвали. А що ви мені зробите, якщо я вам не несу? І в чому в нас не працює? Для нормальної, ефективної реформування інституту юстиції необхідно, щоб була відповідальність усіх учасників кримінального провадження, в тому числі і адвокатів. Ми бачимо, що в принципі тенденції, які йдуть на кримінальній юстиції і в кримінальній практиці цього року, згідно показників обласної ради адвокатів, куди виїжджали представники ради адвокатів на обшуки до адвокатів, 75 чи 80 обшуків адвокатів. Минулого року було в 3 рази менше. Тобто тенденція до тиску на адвокатуру відбувається шалена. При цьому тенденція до притягнення слідчих або прокуратурів до кримінальної відповідальності, я подивився по статистиці, коли готувався, майже нульова, майже неможливо притягнути, вручити підозру і передати справу на суд. Тут тільки в мене знайомий ще по школі притягував до кримінальної відповідальності Юлію Володимировну, то зараз його в Волоському суді тягають по повній програмі.
Ну, от, будь ласка. Ну, це чисто політично, якби, таке питання. А так, нереально. Тому в реформуванні кримінальної юстиції має в обов'язковому порядку бути передбачений розділ стосовно збільшення або вироблення механізму реальної притягнення до відповідальності представників органу досудового розслідування прокуратури. Дякую. Давайте побудуємо дискусію. Я от Олександру Жилі, Саш, не ображайся. Ну, ти приходиш, ти людина відверта, завжди кажеш правду, не це, і ніколи не відмовляєш прийняти участь в дискусії. Тому Сергію Лисенку приготуватися, Олександр Жила зараз відбуватиметься за ситуацію, яка стала з реформою прокуратури і що ми маємо на сьогоднішній день. Дякую за запрошення, дякую за можливість виступити. Хочу ремарку таку, що дійсно я досить часто приймаю участь в Legal High School, в юридичних форумах, не задля того, щоб мати прихильність серед адвокатів, а що якимсь чином представити орган прокуратури вашій спільноті, оскільки реально комунікація вона є односторонньою на даний час. Більшості випадків, тобто це інформування про здобутки, однак є бажання спілкуватися, відкривати наш орган і якимсь чином знаходити певні рішення і приймати критику. Тому я з радістю відповім на ті питання, які будуть в даній аудиторії щодо органів прокуратури, наскільки я це зможу зробити. Щодо реформування, в цілому, на моє переконання, так, щоб це не було порушенням і моїх певних професійних обов'язків, я намагатимуся більш відверто і на власному досвіді повідомити, які етапи на даний час тривають і які результати ми вже маємо. І що в подальшому буде в нашому кримінальній юстиції, який ми отримаємо результат. По-перше, я дійсно є на даний час працівником прокуратури регіонального рівня, яка зараз активно проходить тестування. Вже закінчується сьогодні останній день серед всіх обласних прокуратур, які завершують тестування анонімне застосування комп'ютерної техніки на загальні здібності, на знання законодавства. Саме реформування, на моє переконання, це позитивний досвід і це позитивна тенденція. Однак, враховуючи ті підстави, які стали реформуванням, прокуратура вже реформується постійно 10 років, так як не точно. При цьому, чому воно на даний час так кардинально і швидко, це просто за це вже платять гроші, щоб реформувати прокуратуру. Раніше вона реформувалась і певним чином позбавлялася своїх функцій вже таким більш повільним і природним шляхом, то на сьогодні це є підсилення дій, спрямованих на перезавантаження. Перезавантаження на сьогодні день з метою, по суті, враховуючи ті вислови, які керівник нашого органу, це по суті, формування доброчесного прокурора. Це, чи є це мета? Я сумніваюся, оскільки не можна з такою метою йти реформувати орган прокуратури. В законодавстві, в законі о прокуратурі, в кодексі професійної етики чітко вже зазначені ці положення. Вже є функції, завдання, які стоять перед прокуратурою, і всі ці питання вже є. Головне мета, що саме ми намагаємося здобути в результаті реформування органів прокуратури. На сьогоднішній день замінити кадри – це не є проблема, але результат від заміни кадрів ми можемо на собі побачити лише 5-6 років. Орган державної влади нічим не відрізняється від будь-якої юридичної компанії для того, щоб, по суті, надати цьому органу ефективну роботу, треба реформувати саме канали управління, механізми модернізації, механізми стимулювання і мотивації кадрів. Враховуючи, що я маю вже досвід 15 років роботи в органах прокуратури, за ці 15 років, якщо так об'єктивно, моя оплата праці не змінилася по відношенню до курсу долара. Абсолютно. Як я отримав у 2005-му 800 доларів, так я отримую і 800 доларів і в наш час.
на сьогоднішній день. При цьому гарантії проти соціальні збільшився вік пенсійного за вислугою років, зменшились гарантії щодо там певних класних чинів, зменшилась заробітна плата. І всі ці соціальні тенденції, які ми спостерігали в 2015 році, коли певним чином нам говорили, що рівень заробітної плати буде вищий, і на даний час вони фактично вони не змінилися. Тобто Офіс Генерального прокурора, який реформувався і на даний час має отримувати заробітну плату відповідно до вимог закону про прокуратуру, такої не отримує. Фактично він отримує заробітну плату, яка була трошки нижчою від попередньої до змін до закону прокуратури, оскільки після цього ще зняли надбавку за класні чини, зняли цю постанову, визнали як Кабміну, що вона не діє. Тому моє бачення саме застосування сучасних методів організації роботи, оскільки кількісний показник працівників прокуратури, він може виконати сьогоденнішні завдання, які потребують процесуального керівництва і підтримання обвинувачення в нових справах. Да, сьогодні, можливо, 10 тисяч працівників прокуратури можуть, якщо у них не буде старих справ. Але ви розумієте, що на даний час той бекграунд, який є в підтриманні державного обвинувачення, це великий пласт кримінальних проваджень ще з кодексу 60-го року. І в зв'язку з реформуванням офісу, на даний час цей пласт переїжджає на рівень регіональних прокуратур. Тобто порушуються принципи незмінності прокурора, оскільки там у прокурорів вже немає. З регіональної прокуратури він поступово ляже на плечі місцевих прокуратур. І ці справи, по суті, які нікому вже не будуть цікавими, вони залишаться мертвим грузом на рівні місцевих прокуратур, які також на даний час через певний проміжок часу будуть реформувати. Сам процес реформування прокуратури на своєму досвіді скажу, що це, по суті, у мене він з роботи вибив 2 тижні. Є приклади, коли особи там, місяць беруть відпустку або уходять на лікарняні. Якщо це взяти в межах держави, то це загроза національній безпеці, по суті. Тому що права ваших клієнтів, обвинувачених, підозрюваних в цей час абсолютно не дотримуються. Як вирішується питання щодо там продовження, обрання запобіжних заходів, то я гадаю, що це лише там на коліні написали клопотання, подали до суду. Як розглянуть, так розглянуть. Тобто немає жодної мотивації, зацікавленості у працівника виконувати свої обов'язки в даний період часу. Чи буде вона після? Я теж скажу, що всі особи, які проходили атестацію зі мною і отримали, по суті, позитивний результат за проходження 2 етапів, вони не мають радості на очах, тому що вони розуміють, що вони, по суті, залишилися в тих умовах, які в тому статусі, який вони є. Але не враховуючи, що 30-40, а може і 50% за результатом реформування яких відсів, то їх робота ляже на цих осіб. Тобто наскільки навантаження збільшиться на працівника прокуратури регіонального рівня після завершення всіх передбачених етапів, то це дуже складно уявити. І який результат він дасть, це теж є питання. Щодо тривалого розгляду. Зазначу, що на даний час це є біч. Біч не лише він стосується вас як адвокатів, що ви, але й прокурорів. Прокурори також бажають отримувати кінцеве рішення у всіх судових справах. Однак ми бажаємо отримати відповідно обвинувальний вирок, ви бажаєте отримувати виправдувальний. Однак, чим пов'язано цей процес? Для себе я це міркую тим, що це є наслідок реформування. Наслідок реформування всіх систем, коли працівник суду, суддя, який працює, він, враховуючи те, що змінюється час, він не має сміливості і бажання приймати кінцеве рішення у справу. Тому що він розуміє, що завтра нова реформа,
чи залишиться він завтра на посаді, чи, чи напишуть на нього якусь заяву в будь-який орган. Тому цей стан справ є досить складний і він є, ну, по суті, катастрофічний для системи юстиції в цілому. Є адвокати і є прокурори, які чекають закінчення сроків. Ну, це єдине рішення, яке приймається там за згодою всіх сторін, і в принципі воно найбільш часто зустрічається. Щодо інших процесів, де є певна змагальність сторін, то там кінця краю цьому немає. Торкнуся питання гарантій адвокатів, які, я розумію ваше занепокоєння роботи правоохоронних органів в цьому напрямку. Однак, щодо розширення повноважень суб'єкта, я вважаю, що, ну, в даному випадку об'єктивно прокурор міста і прокурор області вам вручить клопотання чи слідчі за його дорученням. Це ж повідомлення про підозру, воно ж перш за все підписано цією особою. Тобто я вважаю, що в даному випадку гарантії адвокатів поширюються на проведення НСРД за клопотанням керівника прокуратури місцевого, ну, обласного рівня, регіонального. Виклик певних органів вашого самоврядування під час проведення певної категорії слідчих дій і затвердження повідомлення про підозру. Я розумію занепокоєння в тим, воно з тим пов'язано, що особи, жодна особа не понесла відповідальності за ті дії, яка вона вчинила. Однак я вважаю, що в даному випадку ми можемо написати в кодексі багато гарантій. Ми написати можемо все, що можливо там. І піти, щоб НСРД взяти, піти в КДКП ваше і просити, чи можемо. І кожен же ж адвокат скаже в цій комісії, що да, можна, звісно, адвоката взяти прослухати, бо тут же ж є докази. А може в деяких випадках сам цей член піде в СБУ і скаже, я знаю такого адвоката, якого треба слухати. Тому я вважаю, що в цих питаннях важливо не формування норми закону, не формування нової норми або інше, а саме виконання тих норм, які вже існують. І відповідальність всіх рівнів осіб, посадовців за неналежне виконання, за порушення цих норм. Якщо є запитання більш конкретні, давайте я, поки я... Є питання. Як офіс прокурора став краще після перейменування? Чесно кажучи, я не знаю, як працюють працівники безпосередньо в офісі, я там не є. І я не стану працівником офісу, тому що місцеві обласні прокуратури, вони і залишаться такими ж обласними. Тобто у нас поняття офіс, саме поняття, не розповсюджується. Щодо, повідомлю, що стан справ. По суті, кожен відділ має на даний час завантажений по штату на 50%. Тобто неповна комплектація? Так, неповна комплектація. Всі, ну, є певні ліфти. Керівниками стали особи, які працювали прокурорами або слідчими, тобто якісь проявляли себе до цього. Однак, враховуючи, що такий брак штату, то вони безпосередньо приймають участь в слідчих діях і ходять безпосередньо в суд. Тобто ефективність керівника як такового в новій системі офісу прокуратури на даний час ще не настільки розвинула, щоб стратегічно планувати, стратегічно побудовувати роботу підрозділу. А вона пов'язана, по суті, в тушінні там нагальних потреб, нагальних питань. То в цьому я вважаю, що є проблеми, але треба час, щоб це вирівняти. Побачимо, хто буде з осіб, які подалися на добір до офісу. Хто ці люди? Я не знаю, може ви мені повідомите, чи багато з вашої спільноти адвокатів пішли на державну службу. Однак я вважаю, як елемент реформування, все ж таки, я, можливо, років через 200, адвокати зможуть все ж таки підтримувати обвинувачення по певній категорії справ за рахунок рейтингового
бачимо в арбітражах, по суті, да, коли адвокати представляють державу. Я вже не побачив, але все ж таки думаю, що таке буде і в кримінальному провадженні, оскільки вона все ж таки публічне обвинувачення. Я думаю, що адвокат може певним чином на даний час поки що йти по кримінальним справам публічного обвинувачення і працювати в цьому напрямку, і показувати, по суті, рівень, який може бути забезпечений за рахунок конкуренції діючим прокурором. Я не знаю, як на місцевому рівні, але вважаю, що на місцевому рівні мотивації працювати прокурором дуже мало. Це 7,5 тисяч гривень точно. І як можна здравим смислом об'яснити людям, що чого він там працює? Як можна? Ну, вже, от, суспільство скаже, це корупційна складова. Ні, от я скажу чесно, що є, було дві людини, Горбатюк і цей Данков, да, в нього був. Да, от оце мені казали, що це в них, як це, з дитинства покликання, ну, тобто я про це кажу. Але все одно давайте виходити з того, що ми всі виконуємо професійну задачу. Тобто ми можемо помінятися навіть з вами місцями, але ми стикнемося з, в принципі, з однаковими проблемами. Якщо ви прийдете в адвокатуру, якщо я прийду в прокуратуру на ваше місце, ми всі будемо мати один комплекс проблем. У мене сьогодні велике бажання говорити про те, щоб ви дійсно от це сказали, бо це ви дуже правильну річ сказали, і я про це постійно наголошую, що сьогодні може навіть, і чому я слово коли брав, відкривав нашу зустріч, що не дуже хочу такі зустрічі проводити, тому що сьогодні може навіть питання і не в зміні законодавства, і не наголошенні тих правок, які, а в виконанні того, що є, та, в виконанні того, що є. І от ви правильно сказали, що якщо хоч один буде притягнутий до відповідальності публічно, я от просто до чого веду. Всі знають колег детектива Пірова, прокурора Пірова з САП. Це чого не проходить атестацію? Так. Так от він, це до того, хто був публічно притягнутий до відповідальності, ми це знаємо. Та тільки Піров за те, що він кидався кодексом в процесі по справі переломи і цього одеського припортового. Ні, Мартинінка по справі. Неважливо. Так от, Пірогов був притягнутий до відповідальності, єдиний публічно. З адвокатів я теж, окрім того, що з адвокатами розправляються самі ж адвокати, я теж не дуже пам'ятаю якоїсь такої прецедентної справи, наприклад, що там наш колега щось порушив, і колеги вирішили логічно, що він поніс відповідальність там за такі дії. У нас є випадки там, коли колеги щось порушують, але ніхто за це відповідальності там за такі дії не поніс. Є, наприклад, там адвокат Циганков. Він там завжди щось публічно порушує, там щось там відбувається, але і колеги всі так точно порушує, точно, але за це відповідальності не поніс. Так? Один раз я його притягнув до відповідальності, і то строки спливли за те, що він малював мене з какашками. Тобто людина доросла малювала мене з какашками на своїй сторінці і понесла за це дисциплінар. Це ж теж, ну, це питання. Так от питання про що? Якщо є випадки відповідальності, особа має нести цю відповідальність. І про це має публічно висвітлюватися про це. І говорити, ви правильно кажете, Саш, що якщо ми будемо знати, що хтось поніс за це відповідальність, наступному прокурору не захочеться це вчиняти, адвокату не захочеться це вчиняти, так діяти не захочеться. І буде випрацьовуватися етика. Повірте, от ми коли з колективом розмовляємо, і до речі, колеги знають, як тільки ми зустрічаємося з нормальними колегами з органів, у нас абсолютно нормальна співпраця, абсолютно спокійна, рівна по процесу. Як тільки ми зустрічаємося з протистоянням, як було там у вас там по обшуку, у нас там по обшуку, коли там нас кудись викликають,
ну то так же з ними ж не хочеться нормально співпрацювати. От є Олександр Жила, там є деякі колеги, ну не буду просто зараз вже прізвище називати, бо ми сидимо. З ними прекрасно можна співпрацювати по процесу, всі розуміють, і ніхто не включає ніяких там спецрежимів внутрішніх своїх, щоб не назвати це інакше. Але коли ми зустрічаємо супротив, тобто ми подаємо клопотання, нам кажуть, ми не надамо. Ми подаємо клопотання, просимо надати нам витяги, ми не надамо. Виникає питання, а чому? Чому ви не надасте? І тут знову питання, от змін в законодавстві, да, от, навіть якщо говорити колеги всі, Сергій, от може перехопити зараз цю тему, я закінчу декілька тез, а ви її перехопите. От ми приходимо, ви були в прокуратурі, а зараз ви в адвокатурі, і от з чим ви стикаєтесь? Коли ми приходимо по процесу, звичайний нібито здавалося допит свідка. Ні, навіть від свідка відійдемо, там обмежені права. Допит особи вже після підозри, вона в статусі підозрюваної особи. Ми приходимо, ми маємо величезну купу прав, правда? Ну, тобто вже статус є, і в процесі вже можеш. І що ти хочеш попросити? Хочеш це попросити, хочеш це попросити. І сидить слідчий і каже, я це не дам. Дивишся, а чого ти не даш? Я це не дам. А ти йому кажеш, а ви знаєте форму відповіді, яка це має бути? Це має бути мотивована постанова. На все, що кажу я, має бути постанова. В мене клопотання, у вас постанова. Клопотання, постанова. Я не дам, це не дам, це не дам, це мені начальство не сказало. Ви будете відповідати? Ні, не будете. Ага, так, все. Значить, зараз вас не відповідають. А набушники останнім часом взагалі почали протоколи складати про адміністративні, що там протидія органам НАБУ, там в якихось там діях тощо. У вигляді тиску на наших клієнтів теж. Тобто це ж питання чисто суто взаємодії. Коли туди прийшли мірятися чимось з кимось, це одна історія. А коли ми просто маємо працювати за процесом, це інша історія. І отут питання в мене виникає от, після такого монологу знов-таки дисциплінарної відповідальності ефективної. Один раз якийсь там детектив, слідчий, прокурор зробив щось так некоректно. От ви, наприклад, Саш, були б керівником відомства. До вас надійшла скарга, ви направили її там на колегію дисциплінарну там розглянути це питання. Притягли до дисциплінарної відповідальності, висловили догану за те, що так себе поводив з адвокатами і підозрюваною особою, яку викликав. Не надав документи, а мав надати. Все, всі решта будуть надавати, це ж не таємниця. Ну, тобто, це ж має збалансовано працювати рівність прав. Це ви правильно сказали. І друге, всі кричать, ну, точніше, не всі, ми колеги, і ви прокурори, і ми адвокати, і слідчі прекрасно розуміють, що кримінальна справа, яка надійшла до суду, це процедура. Я торкнувся питання строків, що там хтось щось довго розглядає. Це процедура. І ви правильно сказали, що якщо йти по процесу і все рівно досліджувати, і на все звертати увагу, то це якийсь період часу. Ну це процес. Це процес. Не можна так. Значить, оцю справу ми маємо за 3 місяці і всіх посадити. Або там всіх виправдати. Ну то це процес. Це є докази, це є права, це є сторони. Якщо цей кодекс написаний, то він написаний так. Якщо він написаний, що хтось може чимось зловживати, це завжди так було. Це якась історія. Якщо копнути в історію радянських часів, не торкаючись розстрільних трійок, то там теж тривали процеси. Почитайте обвинувальні вироки там Московської палати адвокатів, обвинительні речі адвокатів таких-то, таких-то годів. Це процеси, які тривали роками. Тобто він рік, другий, третій розглядав якусь справу і виходив на якесь рішення. Так, всі заздалегідь знали це рішення в радянські часи, яке воно буде, але дотримувалися процесу. Сполучені Штати, Європа, там всюди йде процес. Ніхто не кричить, треба обов'язково посадити, бо громадськість так хоче. По всіх заворушеннях, подивіться історію теж, да? По всіх заворушеннях і в Литві, пов'язаних з Радянським Союзом, і в Польщі, скільки тривали питання цих революційних наслідків, хто коли притягався до відповідальності? Десятиріччями. Тут 2 роки справа по Майдану, зрада. Майдан, зрада, геть. Тобто, це треба теж зважувати. Є процес, є повага. І треба, до чого я кажу, що треба перестати давати можливість активістам втручатися в нашу роботу, як прокуратури, так і адвокатури. Сергій, вам слово. Дякую. Щодо
активістів роботи, це про те, про що вже кажуть останні 5 років, з моменту революційних подій, коли правоохоронну діяльність почали підміняти собою громадські організації, які чомусь вважають, що вони краще знають, хто винен, кого треба притягувати до відповідальності і як на це повпливати. Окремі громадські організації та громадські діячі на цьому навіть кар'єру побудували та заробили свої статки. Щодо реформи правоохоронних органів і, зокрема, органів прокуратури, я, мабуть, скажу трошки жорсткіше, ніж Олександр. На мою думку, це не реформа. Мабуть, це реформа, але вона на сьогоднішній день поставлена тільки з однією задачею – повністю знищити правоохоронний блок, зокрема, органи прокуратури. Немає зовсім жодного розуміння з моєї точки зору, як цю систему необхідно заставити працювати. Я навіть схиляюсь до космополітичних думок окремих діячів, які висловлюються в пресі про те, що це вплив якихось закордонних організацій, оскільки схема досить схожа на всі ті організації, де відбувалися відповідні революції, Грузія, наприклад, де стояла мова про те, щоб знищити все докорінно та залити все повністю з новими силами. Однак порівняти Україну і Грузію, там вся Грузія – це, в принципі, населення міста Києва тільки. Тому питання знайти там повністю нові кадри для органів внутрішніх справ прокуратури там не стоїть так, як стоїть у нас. Я не дуже думаю, що якщо ми чесно будемо говорити про те один з одним, да, то хтось із нас, а всі тут адвокати, які мають досвід і роботи, і управління, готові от сьогодні встали і пішли на заклик генерального прокурора приймати участь у конкурсі, дай до офісу генерального прокурора, де обіцяють зарплати по 5 тисяч доларів на місяць. Обіцяють. Саша сказав правду, зарплата на сьогоднішній день, в останні 2 місяці в офісі генеральної прокуратури приблизно на 200 доларів менше, ніж вони отримали її у минулому році до офісу. По факту. При тому, що кількість людей, працюючих в офісі, вже зменшилась на 2 тисячі осіб, і, відповідно, бюджет мав би бути більший, оскільки проголосував бюджет, згідно закону про державний бюджет на цей рік, коштів більше, ніж у минулому році. Однак треба розуміти, що матеріальне забезпечення – це, згідно з усіма дослідженнями сучасних науковців, не є тим, що мотивує працівника працювати краще досить довгий період. Гроші є мотиватором у короткостроковій перспективі. В подальшому мотивація на роботу, як знову таки казали колеги, її немає взагалі, а на місцевому рівні я не знаю, про що можна говорити, якщо навіть немає мотивації на матеріальному плані. Я згоден з двома тезами, виключно нинішнього генерального прокурора, що треба реформувати і що він поновив, це координаційну роль генеральної прокуратури, яка, на жаль, останні 5 років була зведена на нівець, і кожен правоохоронний орган у нас робив те, що він собі думає, що собі хоче, без будь-якого загального напрямку у боротьбі з злочинністю та корупцією на загальнодержавному напрямку. А також зменшення штату саме Офісу Генерального прокурора, тут я згоден, кількість там перебільшена і збільшувати штат необхідно на місцевому рівні, оскільки там кадри перевантажені, навіть без врахування старих справ, про які казав Саша, там і нових проваджень на одну особу може бути більше 100. Це фізично неможливо здійснити процесне керівництво у такій кількості проваджень. Однак при цьому, якщо ми будемо спускати з Офісу Генерального прокурора працівників на місцевий рівень, і де вони отримали зарплату хоча б 800 доларів, яка на сьогоднішній день є, на зарплату 400 доларів, ну, я буду здивований, якщо ця робота буде відбуватись хоч у якомусь рівні. І при цьому
реформуючи органи прокуратури, ми знищуємо, да, це два дні тому було, знищуємо Академію Національної прокуратури і робимо тренінговий центр. Я з усією повагою до органів внутрішніх справ, да, але однак тренінговий центр для працівників патрульної поліції і тренінговий центр для прокурора, який підтримує державне обвинувачення і вирішує питання щодо застосування, ну, щонайменше заходів у вигляді взяття під варту відносно особи, ну, це трошки різні поняття. Це ти дуже стриманий. Ти обіцяв бути не стриманий, ти дуже стриманий. Це кардинально різні поняття. Коли понабирали... тут я вже зараз буду не стриманим. Так. Мені це нагадує старий добрий фільм, да? Коли в бой йдуть одні старики, коли приходить молодіж, і він прийде і говорить, от літати не вміють, стріляти теж не вміють, але орли. От, в принципі, зараз така іменно ситуація на місцевому рівні в органах прокуратури. І що в то час, як Леша вспомнив, я працював, вже була жуть. Зараз ті кадри, які приходять, ну всі ми з вами з ними сталкиваємося, це ж... Ну, понимание, что нужно делать в процессе и по закону, у них нет в принципе, и научить их некому. Кадров, которые могли бы их научить, в каждом районе, давайте, города Киева, по 2-3 уровня Александра. Лучше, опытней там нет. Тому, щодо заміни кадрів, да, на конкурс, ну, я так розумію, у цій залі ж ніхто не подався? Ні. Чого? Ну, я ходив на всі конкурси вже, мені не цікаво. Я на всі конкурси ходив, не цікаво, я чекаю нового конкурсу тут в НАБУ. Для мене є цікава статистика, це все вже було, 15-й рік, конкурс, особи, які прийшли з вулиці до органів прокуратури. Якщо я не помиляюсь, до органів прокуратури міста Києва, загалом по Києву, потрапило 41 особа за конкурсом, яка до цього не мала досвіду роботи в органах прокуратури. За 3 місяці з них залишилось 27, на сьогоднішній день, мені здається, залишилось 2. Результат конкурсу тих осіб, які просто, ну, прийшли в органи прокуратури, мабуть, вважаючи, що там робота буде краще. Матеріальне забезпечення роботи органів державної влади апріорі не може бути вищим, ніж матеріальне забезпечення роботи у недержавному секторі. І тому там не може бути мотивації матеріальної, там має бути підготовка і мотивація на зовсім іншому рівні, якої зараз не відбувається і її нема кому робити. І, ну, я на сьогоднішній день не бачу, що ті особи, які відповідають за реформування, розуміють це і розуміють, як цю ситуацію змінити. Результатами цього мені, ну, дуже цікава ситуація була, я, на жаль, побачив це лише сьогодні зранку, поки сюди їхав. Виступ виконуючого обов'язки голови Державного бюро розслідувань вчора у Верховній Раді. Вона прокоментувала свої результати роботи за місяць свого головування. Крім організаційних моментів безпосередньо в органах Державного бюро розслідувань, вона прокоментувала наступне. На сьогоднішній день вона не може здійснювати, вона здійснює розслідування у 16 тисячах кримінальних проваджень. З них у 1200 не призначено процесуального керівника офісом Генеральної прокуратури, безпосередньо офісом. Тобто 1200 кримінальних проваджень, в принципі, ну, навіть не вивчається. На питання того, що там відбувається, це тільки ми кажемо про ДБР. Я не буду казати, ну, не володію цифрами органів внутрішніх справ, не думаю, що там ситуація кардинально змінена від цього. І при цьому мене от просто здивував такий факт, як це можливо. Вона показує листа генерального прокурора від 3 числа, який заперечує цей факт. І вона приносить Верховну Раду листа від свого листа 4 числа про з переліком цих кримінальних проваджень, при цьому дуже грамотно виступає і каже, це ж 1200 і це без зупинених, закритих і ті, які направлені до суду. Це виключно провадження, які мають бути розслідуватись. Ну, це
мабуть, маленький факт, але дуже кричущий, який вказує на результати реформи вже офісу, реформованого офісу Генерального прокурора. Я не можу сказати, да, у нас весь цей час були якісь показники про те, що зробила Офіс Генерального прокурора для того, щоб показати свою роботу. Ми вже маємо півроку зміни в Генеральній прокуратурі. Скоро буде 3 місяці, як працює офіс. Там створений департамент з процесуального керівництва в особливо важливих справах, окремий підрозділ спеціальний для того, щоб всі ці справи доводити до ладу. За півроку я не чув жодного результату роботи цього підрозділу. Хто-небудь з колег може мені сказати, що він приймав участь у процесуальних діях в цих провадженнях, які пішли до суду? Ну, я буду здивований. Брешу. Я чув їх виступ щодо арешту майна заводу «Океан». Перед Новим роком. Все. Про що ми можемо казати? Про те, що про всі інші правоохоронні органи, у нас результати поки показують тільки правоохоронні органи у внутрішніх справ, на жаль. І це загальний кримінал. Розслідування фінансових та економічних злочинів, яких дуже важливу роль відіграє процесуальне керівництво офісу, а не робота оперативних працівників міліції. Я її не бачу. І, в принципі, говорити, на мою думку, говорити нема про що. Це є результат цієї реформи. Все знищити, мабуть, комусь це може здатися і правильним. Все знищити і зробити нове, але як робити нове, на мою думку, розуміння на сьогоднішній день немає ні у кого. Ні у законодавця, ні у органів виконавчої влади, ні у тих, хто безпосередньо виконує цю реформу. Щодо при цьому дотримання яких-небудь прав адвокатів, громадян, наших клієнтів, ситуація, яку ми з вами піднімаємо, вона ж погіршується щомісяці. Да? Місяць тому нас збирав Олег щодо обшуку у адвокатів. Факти, які там обговорювались. Нічого не змінилось. Теж нічого не змінилось. На мою думку, знову погіршилось. Статистика гірша. Да. А ми можемо говорити поки мовою статистики. При цьому, як тільки що Олексій казав, притягнути до відповідальності при цьому як працівників правоохоронних органів, тих, хто проводили і або надавали дозволи, або суду, який надає відповідні ухвали, також це питання необхідно піднімати. Слідчий суддя у нас на сьогоднішній день займає позицію просто підписати. Мені приніс правоохоронний орган, як я міг цього не підписати. А де контрольна функція суду? Для чого введений взагалі інститут слідчого судді? Мені не зрозуміло. Да? Притягнення до відповідальності за такі ухвали слідчих суддів також на сьогоднішній день взагалі на нулі. Тому питання щодо того, всіх тих питань, які ми зараз піднімаємо, і їх оформлення у якийсь єдиний документ, а також при цьому якась єдина системна позиція від усіх нас на підтримання цієї позиції перед законодавцем, вона, на мою думку, дуже актуальна, і не можна казати, що втомилися говорити. Як ти кажеш, вода камінь точить щодо документів у НАБУ, тут те ж саме, тут та ж сама схема має працювати. Колись це ж змінитись має. Добре. Сергія, позиція понятна. Я зрозуміла. Я Денис Овчаров. От я хотів би вашу позицію почути. Ви колега наш і у вас такий був довгий шлях, але самостійно ви прийшли до того, що ви зараз зайняли таку свою, мабуть, нішу на ринку, займаєтеся тим, чим багато з нас, хто не займається, і боретеся за захист професійних прав. І я думаю, що один з небагатьох, хто готовий відверто говорити. Що змінилося з останніх наших таких зустрічей, і що все-таки хотілося б внести в той список до дискусії і до вимог, які потрібно вносити в законодавство негайно, щоб нам було якось комфортніше чи простіше? Більше, якщо спілкуючись з адвокатом, займаюся 4 бізнеси, а наш основний клієнт.
И когда мы в разрезе головного преследования наших клиентов, мы хотим как адвокатам максимально клиентам помочь. Какая наша основная задача, это чтобы уголовное дело не мешало нашим клиентам зарабатывать. Да, а если клиенты совершили наши преступления, чтобы мы эффективно защищали. А если брать тенденцию, опять же, обысков, да, прессинга за последние несколько времени, несколько месяцев, то есть тенденция. Те дела, где мы готовы были к подозре, и для этого были на самом деле основания, все заморозилось. Там, где подозра нет, там, где мы не ожидали обысков, почему-то обыски проходят в достаточно жесткой манере, потому что жесткие обыски за последний год все меньше и меньше было, но в последнее время в связи с, например, НАБУ совершают какие-то заявления, чтобы подводить какие-то итоги, любые действия правоохранителей на каких-то круглых столах при подведении итогов, мы видим, в отношении наших клиентов учащаются подозры, внутри личности учащаются какие-то агрессивные следственные действия, блокировки счетов, участие на обысках, физподдержки, было период времени, когда их практически не было, сейчас они появляются. Поэтому, когда идет речь о законодательных изменениях, что бы хотелось сделать? Первое, это возможно участие в физподдержке на обыске, чтобы это была санкция следственного судьи. Почему? Потому что где нужно, где не нужно, у нас физподдержка, у нас корт, пугает бизнес. Бизнес, понятно, идет в определенную публичную позицию. Это все влияет на инвестиции, на отношения общества к правоохранительным органам. Вопрос законности и незаконности обыска. Да? Мы все как адвокаты говорим, вот обыск был незаконен, незаконная ухвала, незаконный порядок. А вопрос, а кто устанавливает незаконность обыска? Давайте так, процедура признания доказательств, полученных на обыске незаконно, только идет в общем порядке. А у нас фактовые дела. И здесь, я думаю, многим из нас бы хотелось, чтобы мы могли на стадии досудебного расследования, как сторона, которая не является участником процесса, иметь процессуальную возможность и получить документ, где будет не просто возвращено там, имущество, техники или документы, телефоны клиентам, а четко установлено, что обыск был незаконным. Да? Или же по самой ухвале, потому что сейчас ухвала про обыск, вот два варианта типичных, или ухвала ни о чем, очень сокращенная, или ухвала очень подробная, но в этой ухвале фактически расписана подозра, но при этом дело фактовое. Поэтому, я думаю, был бы хороший инструмент для адвокатов, возможно, через 303 статью, иметь процессуальную возможность признать обыск и как саму ухвалу, и как процедуру проведения, да, четко незаконным, чтобы судья на досудебном следствии установил факты нарушения. Почему? Потому что, когда мы, я буквально на днях пишу вторую книгу непосредственно про судебную практику об ошибках следствия на обыске, и действительно, с одной стороны, если мы представляем интересы потерпевших, правоохранительные органы не умеют проводить качественные обыски, а с другой стороны, если мы изучаем потенциальных подозреваемых или клиентов по фактовым делам, то обыски часто блокируют хозяйственную деятельность и бизнес ломают. Поэтому здесь механизм защиты клиентов после самого обыска, да, как восстановление его бизнес-процесса, было бы быстро, да, потому что что важно бизнесу? Бизнесу важно показать своим контрагентам, что обыск, если был, то он был с нарушениями. Обыск, если был, для этого не было основания, что компания готова работать и развиваться. А когда ты фактически, вот, например, 1+1, да, заявил, мы признали обыск незаконным. Да вы не обыск незаконным признали, вы получили решение суда, возврате временно взятого имущества, потому что имущество не было арестовано. Следственные судьи, когда рассматривают вопрос снятия ареста с имущества или возврат временно взятого имущества, никто не обращает внимания на процессуальное нарушение. Ни в саму ухвалу, ни на сам порядок проведения обыска. А мы, как адвокаты, знаем, что на самом деле обыск – это очень сложное следственное действие. И как со стороны следствия, и как со стороны работы адвоката. И здесь механизм, который позволит клиентам получить бумажку о том, что он не является, не имеет процессуального статуса. Механизм, который позволяет фактически установить незаконность тех или иных следственных действий на самом обыске, это был бы хороший инструмент для защиты нашего клиента. Потому что, смотрите, срок возврата взятого имущества – минимум 2 месяца. Срок снятия ареста со счетов – 1.5-2 месяца, то и больше. Не говоря уже о возмещении ущерба, да, практически ни у кого из адвокатов нет практики возмещения ущерба, когда обыск был необоснованный, когда во время обыска заблокировалась хозяйственная деятельность, и реальных кейсов нет. Поэтому здесь, на самом деле, немного изменений в УПК, требующих, первое, минимизировать риски агрессии и насилия, да, вот в законопроект Москвы Шоу Стоп 3, но никаким образом не минимизирует риски агрессии и насилия в момент проникновения на объект в разрезе проведения обыска. И второй момент,
Это процессуальная возможность адвокатам по факту на делам, когда нет подозрения, установить факты нарушений. Почему? Ну, ты вызвал там ДБР, вызвал полицию. Но пока это все прошло, мы же понимаем, что расследование вот, действий в отношении правоохранителей – долгий процесс. Но несложно следственному судье, имея аргументы адвоката, установить процессуальное нарушение на обыск. Это уже было бы для бизнеса существенный шаг и существенный инструмент защиты, чтобы мы, во-первых, не переживали за клиента, а-ля будет подозрение или не будет подозрения. Но если обыск изначально признали незаконным, то понятно, что все, что получили на обыске, подозрение не получено. Да? И вопрос блокировки хозяйственной деятельности. Что часто вот эти сроки рассмотрений, да, потому что у нас судьи уходят на рачу, болеют, и полтора-два месяца судебных заседаний, они же элементарные. Но четко давайте определим позицию. Что такое за постанова об изъятии рычагов доказов после обыска? Оба доказы имеют двух статусов. Или временно изъяты, или арестованы. Все. Что это за постанова, которую некоторые судьи принимают, что смотрите, вот вызнаны рычагом доказом, некоторые не принимают. Но нужно четко определить критерии, что если обыск прошел, законность по материалу изъятого на обыске только тогда, когда следственный судья их арестует. Если судья не арестовал временно изъятое имущество, временно изъятого его нужно или арестовывать, или возвращать. И других вариантов нет. Невозможно на обыске по экономическим преступлениям найти вещдок, да, и при этом больше с ним ничего не делать. Ну, не знаю, может, какие-то исключительные случаи, да, если он нашел наркотики или оружие. И то, опять же, вопрос, да, по оружию. Наверное, вопросы нужны по наркотикам. Поэтому здесь элементарные действия, причем они, на самом деле, достаточно юридически примитивные. И не нужно было быть законом первый маски-шоп, стоп, два, три. И как показала практика, второй действует закон маски-шоп, стоп, но при этом на обыске изымаются мобильные телефоны, изымаются компьютерная техника. И был период времени, опять же, период времени до стабилизации нынешней власти, когда обысков было меньше и на обыске ничего не забиралось. У меня перед Новым годом клиента во время обыска нашли 1 000 000 гривен в сейфе, никто не забрал, пересчитали, сложили обратно. Я говорю, как же так, Новый год можно забрать. Но при этом сейчас обыски последний месяц-два носят жесткий характер. Каждый обыск в Москве шел, каждый обыск из поддержка, агрессия, конфликты, изъятие больше того, чем нужно было и непонятно зачем. Поэтому здесь, скажем так, сделать рабочую группу по внесению изменений в УПК, которые позволят действительно нашим клиентам дать понимание законности или незаконности следственных действий, опять же тот же самый обыск, и, возможно, вопрос рассмотрения дел, связанных с возвратом как временно взятого имущества, так и снятия ареста со счетом. Почему? Потому что прокуратура не ходит на подобное судебное заседание, а суд без позиции прокуратуры не принимает решения. Да. Как не снимает арест, это вообще редко бывает, когда снимается арест, так и не возвращает временно взятое имущество, если следователь прокурор не пришел в судебное заседание. Поэтому эти достаточно элементарные действия, но это существенно поможет нашим клиентам сохранить бизнес-процессы и быть уверенным в завтрашнем дне. Спасибо. Да, давайте, Олександр. Я буду зараз на правах тестуючого, так як Олександр. Я хочу доповнить, і може це стане його определенна ідея в його следующей книге. Я думаю, що ми повинні вже правоохранительні органи повинні оцінювати свої затрати на проведення слідчих дій. Ми повинні вже імплементувати цю ситуацію, коли орган має розслідувати ефективно. У нього має бути определенний бюджет на проведення определенних експертиз. Определенных следственных действий, которые расходуются для залучения той же физзащиты, определенных специалистов, для того, чтобы не распыляться, потому что зачастую уголовные дела экономического направления, они расследуются десятилетиями по разным субъектам, в них проводятся периодически у одних и тех же лиц по 3-4 обыска, и оно дальше в суд не идет. Поэтому я считаю, что наша правоохранительная система должна прийти к тому, чтобы иметь ответственность за то, сколько она потратила ресурса государственного на проведение того или иного уголовного производства. Можно, я, может быть, удивлю, конечно, но я не согласен сейчас с позицией прокуратуры, поскольку прокурор не может себе определить, вот допустим, да, расследуем экономические дела, экономическую эффективность проведения обыска. Здесь я согласен, можно соразмерить, да, какую экономическую эффективность обысков мы будем соразмерять, допустим, в той же прогремевшей 2 дня назад задержание наркодельцов. Они там изъяли наркотика, ну, на 200 тонн, это
2 мільйони доларів на сьогоднішній день, грубо говоря. Сергій, да? Як я розумію, затрати, затрати, ну, извините, несоразмеримы по сравнению с этим, но результат от того, что они сделали, ну, сложно как бы измерять чисто в экономической сфере. Мы в убийствах обыскания проводить, потому что это экономически невыгодно. Не о количестве, а об эффективности. То, чтобы прокурор понимал, что ему нужно не 40 обысков, чтобы получить доказательства в этом деле, а ему достаточно 3. Саш, ну иногда, согласись, надо провести обыска. Может быть, 7 из них неэффективные, да, но ты не знаешь, что ты там найдешь. В этом суть обыска. Я знаю, что 10 неадресовывают. А если ты сейчас скажешь просто прокурору, я не тебе, это ты, ну, ты можешь со своим опытом, да, соразмерить, где можно, где нельзя. А ты скажешь сейчас прокурору на местном уровне о том, что не надо проводить обыска, потому что это дорого, он не будет его проводить ни в убийстве, ни в наркоторговле, ни в чем. Просто потому что это дорого, и он будет бояться наказания сверху. Сергію, тут мається на увазі, треба, чтобы была разумна співмірність. Я розумію, Олександр, наприклад, якщо це там перевищення службових повноважень, де майнова шкода якихось там пару тисяч гривень, то не треба кошмарити все підприємство, да, державне або то же саме 205, коли ефективне підприємництво, да, ну, невелика сума збитків, ну, а приходять гран, з 10 обшуками по всім. Ну ти ж таку грань не проведеш для всіх, у тебе не буде розділення. От 205 ми проводимо обыска, тому що якщо там дороже 10 тисяч. У нас или тема наша більш широка, тому... Да, і я би додав, тут перше, це можливість обжалувати ухвалу в временному доступі, да, тому що це существенний інструмент давлення на компанію, тому що ці ухвали, во-первых, в публічній плоскості, раз. Второе, из открытых реестров ты их никак не уберешь, а часто в этих ухвалах уже усматриваются там признаки подозры, да, как правило. И опять же вопрос экспертизы, да, вот подняли тему лицензирования экспертизы, сейчас же экспертиза вообще печать. Большая, низкокачественная экспертиза в госучреждениях. Просто дно. По-другому просто не назовешь. Рецензии, оказывается, суды не допускают. Да, рецензия – это просто письмовый доказ. А уже немає рецензии. Відмінили наказ Мін'юсту про порядок проведення рецензування. Все, у нас до… Це раньше хоча б якийсь міг ти отримати, да, документ. Ну, это сейчас какой-то письмовый доказ. Опять же, доказ, да, чего это может быть. Попробуй что-то запихни в это все. Во всем мире эксперты рецензируются. Во всем мире в судебном заседании можно сделать рецензию как и устную, так и письменную эксперта. А в нашей стране как бы печаль. Накинуть по фактовому делу надлежащих письменных доказательств, подтверждающих законность деятельности компании, практически невозможно. Да, ты можешь кидать в пропасть, опять же, статус этих экспертиз. Письмовый доказ, экспертное заслеживание, экспертный выстанок, если дело фактовое, тоже вопрос. И как влиять, да, как повлиять можно на следствие, имея позитивные экспертизы, которые говорят, что ущерба никакого нет, но мы подозру лепим, и понятно, все остальное вытекающее от этого идет. Поэтому это как раз на самом деле ключевые моменты, связаны с первое, каким образом клиенту публично защищаться, если в открытом доступе фигурирует ухвала суда о временном доступе, где клиента обвиняют, что он соучастник преступления. При этом у клиента нет возможности ни изъять эту ухвалу из открытого доступа, ни обжаловать ее, потому что доступ, например, к копиям документов или к документам, которые не блокируют хозяйственную деятельность. И судебная практика о защите чести и достоинства, она тоже негативная в отношении клиента. Да, то есть изъять невозможно, скрыть невозможно, а у клиента репутационные риски. Понятно, что с клиентом таким никто не хочет работать, и клиент фактически бессилен, потому что нет процессуального статуса. На самом деле элементарные действия, ничего здесь нет такого сверхъестественного, чтобы дать возможность обжаловать любую хвалу о временном доступе в апелляции, как минимум, решить вопрос по экспертизам, что касается и фактовых делах, и опять же те же самые рецензии, потому что это нормально рецензировать экспертизы. А сейчас попробуй найти, во-первых, эксперта, кто захочет это сделать, чтобы ему не забрали удостоверение, потому что делать незаконно. Ведь нельзя тебе рецензию делать. Ты сделал рецензию, все, тебе дисциплинарка тебе прилетела. То есть элементарно действие. И правоохранителям то же самое. Но они же тоже страдают от того, что не могут качественно получить экспертизу по ущербу. Это же одна из основных камней преткновения, как и у НАБУ, так и у Генеральной прокуратуры, что они не могут качественно сделать экспертизу. Им эксперты что-то такое непонятно рисуют в связи с низкой квалификацией, потому что зарплата у эксперта сейчас, по-моему, 10 тысяч гривен там, или 12 в учреждениях, по-моему, в Uber или в Новой Почте курьеры больше получают. И в итоге мы получаем 5-7 тысяч не хотели. А 5-7. Да. То есть тем более, ну это вообще печаль. Помощники адвокатов сейчас попробуй меньше 10 найти.
И это тоже, на самом деле, элементарное действие. И не надо там закон Маски-Шоу-115 писать. Есть реальные изменения, которые можно сделать уже сейчас. И это не требует мега-гениальной юридической мысли. На самом деле, есть просто логические действия, которые действительно... Ну почему нет? Почему во всем мире адвокат имеет право после обыска обратиться и установить какие-то незаконные действия, а мы не можем установить незаконные действия, когда явно есть процессуальное нарушение? Опять же, убрать институт понятых. Ну зачем они сейчас нужны? С этими понятыми уже и НАБУ покупает понятых. Правда, раньше покупала Генеральная прокуратура за 300-400 гривен. Но мы же уже знаем эти случаи, когда и НАБУ пользуется платными понятыми, потому что ты бесплатных не найдешь. Ну умер институт понятых, нужно это признать. Если он умер, давайте искать альтернативу. Или сделать институт бесплатных понятых, центр бесплатной правовой помощи. Да, туда пришел, понятого взял, обученного, знает свои права, не мешает следствию и фиксирует какие-то нарушения. Да тоже понятые мешают всем. Понятые мешают исследовать следствию, качественно проводить расследование. И адвокатам. Да, почему? Потому что ну, это люди, которые никак не заинтересованы, никак не мотивированы фиксировать изъятые предметы, документы на обыске. Ну зачем они сейчас нужны в том виде, как они есть? А это на понятых ломаются много обысков. Очень много судебных. Понятой не пришел в суд, не подтвердил свое участие в обыске. Все. Никто не... Нормальный судья не будет исследовать протокол обыска. Почему? Потому что понятой не подтвердил свое участие в обыске. От обыска до суда проходит 2-3 года, а понятые у нас, ну если не маргиналы, то пенсионеры, которые как бы долго не живут с нашей пенсией, то как бы все, понятой умер и дело поломалось. Вот на ровном месте ломается как и в плюс, ну, так и в минус. Поэтому это те вещи элементарные, которые нужно решить и не составляют интеллектуального труда, не нужно мега-комиссии, мега-экспертов сделать, чтобы это все урегулировать. Денис, что-то позитивное. Что позитивное? Вот ну, твоя наверное, точка позитивное то, что... При переименовании офис генерального да, прокурора. Позитивное то, что адвокаты на обыске сейчас работают на порядок лучше. Позитивно, что многие инхаусы перестали адвокатами и составляют нашу нам конкуренцию и знают, скажем, лучше. Сомнительная позитивность. Да, если мы берем как бы в это. И с другой стороны, позитивно, наверное, то, что не то, что позитивно, очень много дел, которые в какой-то должны куда-то движутся, они заморожены. Да? Это позитивно для наших клиентов, что дело заморожено, но, наверное, негативно для нас, потому что мы не понимаем, а что с этим делом делать дальше. Потому что чем дольше ты держишь клиента в невидении, тем больше шансов, что клиент уйдет от тебя или же будет решать вопрос не в правовой плоскости. Дякую. Віктор Дума, адвокат від Астерс, може поділитися зі своєю концепцією або баченням позитивного, негативного в реформуванні кримінальної юстиції. Доброго дня всім. Дякую за слово. По-перше, хотів би прокоментувати, як на мене, чудову ідею визнавати докази недопустимими на початковій стадії. Але, як на мене, як особа, яка колись працювала в суді, то я думаю, що доречніше було би це через механізм ускарження ухвали про обшук. Хоча вона в нас прямо не оскаржується, але надати апеляційній інстанції переглянути, наскільки була ця ухвала видана законно, по-перше, і паралельно також перевірити, що ж як ця ухвала була, як вона використовувалась, чи діяли в межах, діяли поза межами, чи були порушення. Тобто комплексно підійти до цього і на цьому на стартовому етапі. Ну, по суті, це ухвала про обшук, там її відбувається реалізація. Учаснику стає відомо, у нього є 5 днів на оскарження. Оскаржиш ухвалу, доведеш, було отримуєш результат. Отримаєш результат на початковій стадії. Тобі не треба буде чекати, як Денис каже, 2-3 роки для того, щоб можливо слідчий суддя при розгляді справи по суті визнав або не визнав цей доказ недопустимим. Для чого тягнути оцей розтягувати, да, відтягувати на потім? Я не бачу в цьому ніякого сенсу. Тим паче важко буде судді, наприклад, того ж Печерського суду, коли її колега санкціонувала, а тепер треба визнати навпаки це все поміняти і сказати, що ні, ви знаєте, там були незаконності. А що я бачу з практики? Як видавали ці ухвали під копірку, тобто дублюється клопотання. В чому є проблема? Зараз же тим же Маски-Шоу дали обов'язкову фіксацію засідання судового процесу. Так, судового процесу. Як це все відбувається? При умові, що не явився прокурор або слідчий. А слідчий має бути обов'язково. Тобто, зараз вже... в них вже не виходить так, що написати клопотання, розглядати без моєї участі. Засідання триває в середньому 1.5 хвилини. Це з виступом слідчого, з роз'ясненням прав, з доповіддю, з дослідженням доказів,
з виходом нарадчої кімнати, повернення з нарадчої кімнати, і це все займає 1,5 хвилини. Ну, комплекс дії займає 1,5 хвилини. Тобто, якби була цікава ідея ввести цю відеофіксацію, щоб не було цього, але поки що на практиці воно не працює. І на мій погляд, якраз через механізм оскарження в апеляційному порядку, це можна було би якраз уже і поставити крапку в цьому питанні, тому що зараз апеляційний суд подаєш апеляційну скаргу, тобі одноособово суддя скаже, що вибачаєте, але воно прямо по 309 не оскаржується, воно не підлягає оскарження. Тобто такий механізм я би запропонував. По речовим доказам, також один з цікавою ідею кажу з приводу арешту. Повністю підтримую, повністю погоджуюся. Як правило, особливо це чогось така от порочна практика в Печерському суді, коли ухвала про обшук, формально перераховано майно, прийшли, вилучили техніку, все, їм достатньо цієї ухвали про обшук, щоб його тримати далі без обмежень спосіб. Так, ти будеш оскаржувати, як це, будеш намагатися просувати статус тимчасово вилученого майна, скоріше всього, це, з першого разу це не спрацює в Печерському суді. Тому що будуть казати, що ну, є обшук, воно там як-не-як вказано, там мобільні телефони, там, умовно кажучи, смартфони. Тому ми не вважаємо, що це статус тимчасово вилученого майна, хай воно поки що при наявності постанови слідчого про визнання речовим доказом, хай воно поки що побуде у слідчого, хай воно там, ну, там направить на експертизу, не направить, це вже таке друге питання. Якщо направить, то це ще там, 1,5-2 роки, щоб ця експертиза була проведена. Була також цікава ідея у Олексія у плані забезпечити додаткову гарантію для адвокатів шляхом запровадження інституту там, ради адвокатів чи регіонів, чи взагалі Всеукраїнської ради, щоб вони якось відслідковували ці події. Тут я з ним, якби, ідея цікава, але я більше підтримую колегу Олександра з прокуратури, тому що це буде додатковим запобіжником для добросовісних адвокатів. Але ж ми знаємо, що в нас є, ну, не все так ідеально в наших рядах, є різні адвокати. І стикався також з такими ситуаціями, коли адвокати реально переховують в себе під виглядом адвокатської надання правової допомоги, переховують оригінали документів, без них ти майже нічого не доведеш, там є певні нюанси. Слідство боїться до них іти з обшуком, тому що треба його санкціонувати на регіональному рівні. Вони не хочуть цього робити, а тим паче, якщо ще навпаки ще й прослуховувати, треба йти до ради. Тобто всі дії робити через раду, то це, ну, я сумніваюся, що в цьому буде якась ефективність, тому що, ну, подати клопотання до ради, що ми хочемо послухати такого-то адвоката, то я не думаю, що адвокат потім щось буде чекати, поки його абсолютно подають. Таке, ну, досить дискусійне. Це про доброчесність адвокатів, просто, вибачте, перебив, нагадав, що один із останніх обшуків було, викликали, запросили для участі в якості адвоката в цеху зборочному. Приходимо, а керівник підприємства каже, так у нас тут офіс адвоката. Прямо в цеху, це стосовно доброчесності. Прошу, продовжуй. Так, і тому тут треба до цього дуже обережно підходити. З приводу загалом реформування, ну, коли цей турборежим запускався, я, чесно кажучи, я намагався ці всі про законопроекти читати, слідковувати, я не встигався. Тобто такий був турборежим, що я думаю, ну, а як це на практиці буде працювати, тобто тільки час покаже. У нас законодавство, ну, воно більш-менш, ну, воно є, там певні нюанси, які треба поправити, я зараз скажу, які ідеї з цього приводу. Але для чого нам продукувати нове законодавство, яке на практиці, воно сумнівно застосовується, тому що, ну, наприклад, чи то раніше була така фішка в органі прокуратури, що ми не правоохоронний орган, ми на адвокатські запити відповіді не будемо надавати. Я не знаю, це... Ми просто не пишемо відповіді. Я звичайно, участі до участі процесу, що я хотів сказати. Що прощайтесь. А по КПК, так, таке право, якби, не надано, тому чекаємо статусу, щоб можна щось зібрати було. Знову ж таки, є проблема з зараз нові органи на створюванні, ДБР. Територіально всі знають, що він тут поруч на Петлюри. Наче якби це Шевченківський район. А виявляється, не все так просто. Треба, коли їм зручно, вони можуть піти в Печерський, тому що в них виявляється юридична адреса якась в Кабміні, який територіально на Грушевської, це Печерський суд. А можуть піти в Шевченківський суд. І якось якби треба тут уже визначитися, чи
красивим чи Шевченківський, чи Печерський, тому що тобі теж, як учаснику процесу, наприклад, по 303-й оскаржують якісь дії. То туди і туди подається. У нас рік назад у колег була така ситуація. Тоді взагалі був САП і зараз є, але тоді не було ще ВАКС, і був Слом'янський суд. І треба було оскаржувати по 303-й дії прокурора САП. І практика була дуже різнобарвна, і вирішили подавати і в Шевченківський, і в Печерський, і в Солом'янський. І два із них, я не пам'ятаю, які відкрили провадження. І потім, коли також йшли в апеляційний суд, то теж різні колеги, теж по-різному підходили. Да. Тобто, якби наче САП, орган судового розслідування НАБУ, це Солом'янський суд, але САП, якщо не помиляюся, на Шевченківській територіально знаходиться. Але в той же час юридично Генеральна прокуратура структурний підрозділ Генеральної прокуратури. Вона була на Різницькій, це Печерський суд. Тобто тут така от починається такі ігри, які важко адвокату треба вилавлювати куди йти, куди податися, щоб потім я клієнту пояснив, що ви знаєте, з метою там, щоб не наплутати нічого, ми подаємо. Добре, з таким успіхом ми можемо всі 10 київських районів подавати і ганятися за тим, щоб оскаржити належним чином слідчі дії. З приводу. Знову ж таки, багато реформування, 216-го поміняти, щоб закріпити, щоб не було цих, коли до бізнесу може і НАБУ прийти, і ДБР прийти, і прокуратура, як процесуальний зараз керівник, може прийти, і ДФС ще може прийти, наче як 216-го поміняти. Та вона більш-менш також розписана. На прикладі СБУ, 191-ї всі знають, що в них немає. А що на практиці виявляється? Є. На практиці є, вони йдуть, матеріали несуть в поліцію, поліція ЄРДР вносить, вони оперативний супровід роблять, або буде два дні і передають за неефективність досудового розслідування, передається в СБУ. І цей механізм також не зовсім ідеально працює, тому, можливо, на цьому етапі, як одна із ідей, також була б запровадження, знову ж таки, колегіального апеляційного перегляду, коли спір про підслідність, спори, до речі, теж майже не виникають, тому що слідчий не буде казати прокурору, що пане прокурор, ви неправильно визначили підслідність, тому не бояться цього робити. Можливо, є резон запровадити на рівні апеляційного суду, який покриває хоча б регіон, щоб він вже на початковому етапі казав, що ось дивіться, ця підслідність, там, коли є проблемні моменти, краще закріпити за таким-то органом. І з цього моменту учасники справи не будуть потім розказувати, що докази були зібрані не у передбачений законом спосіб, не у передбачений законом неуповноваженим органом, тому що і ці учасники там навіть фактовими справами будуть представлені там. Буде представлена прокуратура, буде представлена компанія своїм адвокатом. Апеляційний суд скаже, що з цього моменту це провадження має розслідувати певний орган, тому потім розказувати, що це податкову справу розслідує загальна міліція, тобто вже може, воно буде нелогічне, але все ж таки, можливо, так воно ще буде працювати. І з приводу експертиз, для мене дуже дивно, коли було тільки через державні органи, я взагалі цього не прихильник, тому що це дивний підхід, коли ті ж самі експерти, які пропрацювали по 20 років в КНІСЕ, потім звільняються і працюють в приватних компаніях за цільнаправими договорами, вони не можуть провести елементарну почерпознавчу експертизу, тому що почерпознавча експертиза у нас тільки державна структура, тому що це криміналістичний вид експертизи. Чому я не можу, як учасник процесу, перенести документи ті ж самі, які би переносив державну структуру, подати їх приватному експерту, який працює, який досвід отримав в державній установі. Просто він при звільненні, він позбавляється, якщо не пам'ятаю. А які складності в державній зробити? А в державній час? В державній час сидіти, чекати півтора року експертизу, і таку ж саму експертизу за тиждень приватна компанія може... Не знаю, ми у вас з Олександром Возняком все робили за місяць, не знаю. Місяць рівно, не тиждень. Я погоджуюся з Віктором, наприклад, коли були теж випадки, звертаюся до експерта, той же самий МВС, експертний центр, та НДКЦ, вони кажуть, що орієнтовний час виконання 5 місяців.
Ні, ну є, є, ну я не кажу, що все добре. Так, якраз є, правильно. Я не кажу, все, що все добре, просто вже багато. Я представлю, Олександр Віхляєв, судовий експерт, експерт, Олексій Віхляєв, судовий експерт експертно-дослідної служби України. Ну, я якби незалежний експерт, але я на частину ставки працюю в різних державних установах, і тому якби мені зрозуміли ці проблеми, є цей конфлікт. Так, насправді Одеський інститут рік тому надав листа слідчому, що він приступить до експертизи через 2,5 роки. У зв'язку з загруженістю. Так, так. І слідчий погодився. Що? Доповнення також для прикладу, ті ж самі початкознавчі експертизи. Наскільки я знаю, державні вони проводять тільки по оригіналу. А що робити, коли тебе тільки копії? Ну, це вже тобі треба встановити не технічний монтаж, тобі треба хоча б перевірити. Ну, чи там багато нюансів. Це є технічні моменти, пов'язані з проведенням експертизи, а не загальна концепція. Там багато нюансів, можемо проговорити окремо. В деяких випадках це можливо все ж таки обійти цю проблему, в деяких випадках неможливо. Ну, якщо взагалі неможливо, то це робиться висновок спеціаліста і намагають його використати. В якості доказу. Так, так. Що стосовно рецензії, от Денис вже не перший раз сітує на експертизи, ну так, є така проблема, є. Ну, це не моя думка, ну, не моє рішення, але насправді з цією проблемою також є деякі рішення через висновки спеціалістів, тобто рецензію оформляє не експерт, рецензію оформляє спеціаліст, але досвідчений. І такими шляхами ми також нерідко вирішували питання, навіть в таких досить громких справах і по продану, і по інших, коли прокуратура явно натиснула на експерта. Цього експерта ніхто не зміг притягнути до відповідальності, бо по формальним признакам не змогли провести рецензію по експертизі, заблокували рецензію, навіть коли вона вже була в Мін'юсті. І просто ніхто не випустив. І, ну, обмежились висновком спеціаліста, який все ж таки, ну, вніс якісь обставини, які вимусили провести додаткові і повторні експертизи по цьому питанню. Ну, тобто із кожної вашої проблеми по експертизі насправді є якісь шляхи. Вони можуть там не бездоганні, але нема такої проблеми, яку неможливо взагалі ніяк не вирішити. Якщо, ну, є якісь питання, ми працюємо майже там з усіма адвокатськими установами по Києву, мало хто нас не знає, і, ну, дивно, коли там все ж таки взагалі нема рішення ніякого. Щодо, ну, я як стороння особа, вибачаюсь, скористаюсь уже словом. Ми дав, а потім ви продовжите свою. Я як стороння особа щодо, ну, ми всі розуміємо, що підняти вимоги до прокуратури і захистити, додати додаткових прав адвокатам неможливо, мабуть, в односторонньому порядку. Можливо, цю планку треба піднімати з обох боків, бо ми також стикаємось з відсутністю відповідальності учасників справи по викривленню фактів, які надаються, в тому числі експертам, викривлені факти, і потім вводять в оману і в процесі, і експертів. І я стикався, коли мене дуже суттєво ввели в оману. І, можливо, все ж таки треба попрацювати над інструментом кримінальної відповідальності за надання неправдивих відомостей як для одної сторони, так і для іншої. Бо все рівно в односторонньому порядку надати комусь більше привілеї, а іншому ніяких, мабуть, це, мені здається, не спрацює. Я як стороння особа, я, ну, не зацікавлений не допомагати ні одному, ні іншому. Бо ми також стикались з проблемами, там от у нас це голосна справа по товарознавцю Богрові, по сину Авакову з рюкзаки. Да, коли експерта, там я особисто її дуже добре знаю, коли в неї забрали все, що тільки можна було забрати, навіть гроші з кошельку, під час обшуку людини не було там грошей навіть там поїхати кудись по місту. Заблокували всі рахунки, все, що можна. Тобто, ну так, так, є ця проблема, вона перегиби,
Навіть проблема потім відео, досліджувати відеодокази, бо встановлюється там підкидування матеріалів або викрадання особистих речей під час, і цим стикалися і експерти, і це дуже проблемна ситуація, мабуть, там тільки 2-3 установи, які можливо провести по Україні дослідження цих відеодоказів, але також ми, коли там консультувалися, допомагали адвокатам, стикалися, що ну, дуже це проблемне питання, і навіть там одну минуту роліку треба дослідити тільки там за вартістю понад 100 тисяч гривень, інакше ніяк, там, ну, такі дуже такі складні ситуації, щось дослідити це відеофіксацію, навіть де зафіксована ця крадіжка, чи зафіксована підкидуванням матеріалів. Все, вибачаюсь. Так, це все, так? Так, так. Ну, тоді перейдемо до наступного нашого доповідача. Пане Артему, ви побували по різні сторони барикад. Прошу свою візію, як казав Олексій, з приводу концепції реформування нашої кримінальної юстиції. Прошу. Дякую. Ну, мені здається, найбільша проблема, коли ми говоримо про реформу кримінальної юстиції, це те, якраз, що ми це називаємо різними барикадами. Я хочу трохи підтримати думку Олексія з приводу єдиного підходу. Ну, з ким не знайомий, я пропрацював, поки навчався в приватній сфері, потім пішов 2 роки працював слідчим військової прокуратури, в НАБУ 4 роки пропрацював з самого початку його роботи. Так само, як Олександр ходив на всі юридичні заходи, чисто волонтерська діяльність була. Саме так ми з вами і познайомились. Да, комунікувати з точки зору НАБУ, і я прекрасно розумію, дуже вдячний Олександру, тому що іноді це не те, що абсолютно невдячно з точки зору системи роботи, ще й іноді абсолютно не вітається. А зараз вже працюю в міжнародній юридичній компанії, і дійсно проблеми всюди однакові. Десь сильніше, десь менше, але незалежно від того, чи ти адвокат, слідчий, прокурор або суддя, більш-менш стикається з одними самими проблемами. Тому я вважаю, що головний якби підхід до реформи кримінальної юстиції, він має бути в тому, що незалежно від того, чи це суд, правоохоронний орган, адвокатура або прокуратура, мають бути єдині високі стандарти. Тому що всі юристи і мають бути єдині стандарти, як до репутації, як до відповідальності, як до професійності, так і етичних моментів. Бо якщо ми порівнюємо, наприклад, США, там є абсолютно нормальна міграція з департаменту юстиції до приватних юридичних компаній і з приватних юридичних компаній назад працювати прокурором. Тому що є забезпечення, є мотивація, і люди відчувають, перш за все, самостійність. Що відбувається в нас? Коли ти приходиш, от на прикладі рядових посад, коли людина там з вулиці, адвокат або просто юрист приходить працювати в систему, там, за виключенням, можливо, там, новостворених органів, що він бачить? Низьке забезпечення, відсутня процесуальна самостійність. От банальний приклад. Внесення в ЄРДР. От працюєш ти детективом, виявляєш ознаки якогось кримінального правопорушення. Хочеш по ньому почати працювати. І в КПК 214 написано, що ти можеш за результатом самостійного виявлення що зробити? Внести ЄРДР і розслідувати. Але є КПК, є ще інструкція, яка і технічна така штука в ЄРДРі, що будь-які відомості, які туди вносяться, має підтвердити керівник органу досудового розслідування. Ну і з цього вже починається питання, а чи дійсно є ця процесуальна самостійність, якщо будь-який матеріал, будь-які процесуальні рішення погоджуються на оперативних нарадах, все обговорюється, тільки після того йде якийсь рух. І чим менше цієї процесуальної самостійності, тим менше людина відчуває відповідальність за свої дії. Бо якщо ти робиш тільки те, що погоджено на нараді, ця відповідальність розмивається, і ти фактично сказали копати – копаєш, сказали не копати – не копаєш. І самостійності цього всього немає. А для адвокатів, які пропрацювали більш-менш достатньо в сфері кримінального права і процесу, мають якусь кар'єру і бажання щось робити вже в правоохоронних органів, є ще інша проблема. От візьмемо на прикладі НАБУ. Піти працювати на рядову посаду детектива, в принципі, не проблема. Є відкритий конкурс, є вимога юридичної освіти і 2 роки в сфері права. Незалежно від того, інхаус, адвокат, слідчий, прокурор. Якщо ми говоримо про більш вже цікаві посади, начальники управління, да, для висококваліфікованих адвокатів, такі як, наприклад, керівник підрозділу, то візьмемо знову ж таки, наприклад, НАБУ. Це 10 років
у сфері слідчої або оперативної роботи, тобто вже не просто у сфері справ, а в конкретних сферах, з них 5 років на керівних посадах. Ну, про доступ до професії в цьому випадку говорити дуже важко. І для цього навіть змін законодавчих не потрібно, тому що ці вимоги до кандидата на посаду встановлюються рішенням керівника органу. І змінити це дуже просто. Ось. І коли дійсно буде це відчуття, що ти змінюєш сферу діяльності, йдеш на державну службу, але в тебе все одно залишається мотивація забезпечення і самостійність, ну тоді вже будуть якісь результати. Тому якщо ми говоримо про вироблення якихось стандартів в цій сфері, то їх дійсно треба випрацьовувати комплексно для всіх 4 учасників. Щодо практичних проблем, от зараз я вже працюючи в приватній сфері і, зокрема, там представляючи інтереси потерпілих юридичних осіб, там національних або міжнародних компаній, можу сказати, що ну, дійсно є дуже велика проблема, тому що коли ти представляєш потерпілу юридичну особу, ти фактично або сильно допомагаєш слідчому, або взагалі замість нього роботу робиш. І якщо ми вже до цього дійшли, то треба або оптимізувати 214-ту, розвантажувати слідство і дати змогу працювати дійсно ефективно в тандемі, або наділяти нормальними процесуальними інструментами представника потерпілого. Тому що той перелік рішень, які зараз може оскаржити потерпілий його представник, той перелік процесуальних дій, які вони можуть здійснити самостійно, от, наприклад, як от обшуку, цього недостатньо. І в плюс до цього всього, якщо ми вже говоримо про те, що правоохоронні органи слідства завантажені, і немає навіть за присутності там бажання конкретного слідчого в нього ресурсу розслідувати щось, ну давайте тоді зробимо так, як зробили з приватними виконавцями. Нарешті, за 29 років незалежності ми введемо інститут приватної детективної діяльності і розвантажимо слідство тим, що незначні кримінальні правопорушення, або там, де немає в держави монополії на застосування сили, то що може зібрати приватний детектив, там дати йому доступи в певні державні бази, наділити певними процесуальними правами. Це, по-перше, розвантажить слідство, по-друге, громадяни, які будуть дійсно хотіти одержувати нормальний, адекватний результат, нормальні строки і готові платити за ці гроші, ну будуть звертатися як альтернатива до приватних детективів. Це розумне і дуже слушне рішення. Просто в нашій державі доступ до певних баз зразу підрозуміває зловживання цим доступом, та? І тут є великий ризик зловживання. Тому має бути якась досить таки розумна і виважена співмірність відповідальності і прав. Я абсолютно з вами погоджуюся з приводу, Олександр також хоче щось сказати. Доповню Артема в тому сенсі, що комплексний підхід і єдиний стандарт. Моя думка виходить з того, що ми маємо в юридичній сфері лише досягнути єдиного незалежного самостійного суду, який буде висловлювати і цей стандарт всім іншим органам. Так, наскільки я пам'ятаю, американська система була побудована, тобто незалежності від того, чи є закон в цій сфері, чи він якісний, чи неякісний, за рахунок справедливого суду вибудовувалася система. В нашому випадку пострадянська система, і чому, по суті, нападки на прокуратуру, вона вибудовувалася іншим чином. Прокуратура здійснювала нагляд за суду за радянські часи, нагляд за всіми правоохоронними органами, і тому ми, по суті, страждаємо на даний час від цього. А суд, по суті, не вибудувався на даний час. Він ще в плані становлення. І це дуже негативний наслідок, коли кожен голова держави при кожній зміні влади всі намагаються змінити всіх. І перш за все суд. Суд – це єдина інституція, яка повинна бути сталою, на моє переконання. Прошу, останній доповідач у нас по сьогоднішній темі. Дмитро Коноваленко, адвокат. Дякую за слово. Ну, колеги, насправді вже багато чого сказали про концептуальні проблеми реформи кримінальної юстиції. Загалом я хотів би повернутися все-таки до точкових проблем, які турбують адвокатів в першу чергу.
проблем безпосередньо, які виникають під час здійснення захисту на досудовому розслідуванні. Тут уже частково говорили про питання обшуків, питання арешту майна, повернення майна. І я, напевно, хотів би звернути увагу на декілька важливих речей, які з точки зору захисту бізнесу і блокування бізнесу є надзвичайно важливими і не зовсім врегульовані в кримінальному процесуальному законодавстві. Ну, в першу чергу, мова йде про зловживання неодноразовими арештами майна, яке в подальшому суд скасовує арешт, а орган досудового розслідування, зловживаючи правом на безкінечні можливості арештовувати його, продовжує накладати арешти, не дивлячись на те, що вже у сторони захисту є ухвали про скасування, і навіть апеляційний суд в деяких випадках приймає рішення про засилення ухвали першої інстанції слідчого судді, мається на увазі, але тим не менше продовжується арешт. І, зокрема, ці питання особливо актуальні в тих випадках, коли арешт накладається на майно, яке, ну, скажімо так, неможливо, яке швидко псується, або, наприклад, яке підлягає реалізації. І, зокрема, мова йде з власного досвіду, питання виникало стосовно реалізації арештованого газу, який знаходиться в газотранспортній системі. Зокрема, тобто, коли отримуєш ухвалу про скасування арешту і не встигаєш реалізувати дане майно, коли на нього вже знову накладається арешт. Як на мене, це є важлива і болюча проблема, яка потребує врегулювання. Інше питання, яке також частково вже торкалося під час дискусії, це, напевно, виконання ухвал під час досудового розслідування. В першу чергу мова йде про виконання ухвал про повернення тимчасово вилученого майна. Я думаю, всі з вас стикалися з цією проблематикою, коли дійсно отримуєш ухвалу слідчого судді про повернення тимчасово вилученого майна, тобто зобов'язуєш слідчого чи детектива повернути майно, а він умисно чи неумисно не виконує ухвалу або, очевидно, бере під козирьок. І вже на експертизі зазвичай така відповідь. Ну, не може повертати. І не повертає. І, до речі, хотів би поділитися такою цікавою практикою, коли приходиш, ну, в нас було з досвіду, приходиш з ухвалою про повернення тимчасово вилученого майна до детектива, і він мотивує відмову у поверненні тим, що ці матеріали за дивним збігом обставин в іншому кримінальному провадженні, детектив, який сидить в сусідньому кабінеті, протоколом огляду матеріалів його провадження вилучив у своє. І таким чином бігаєш по замкнутому колу. Як на мене, це, ну, реальна проблематика, яка, з якою зіштовхується адвокат в першу чергу відразу після внесення відомостей в ЄРДР і після обшуку. А ще хотів би акцентувати увагу, враховуючи те, що так склалося, що я останнім часом досить активно займаюся питаннями захисту осіб у сфері міжнародного розшуку каналами Інтерполу, існує надзвичайно велика проблема, яка не вирішена відразу після прийняття нашого кримінального процесуального кодексу. Це суперечність, вірніше, не суперечність, а неврегульованість питання можливості оголошення особи в міжнародний розшук з точки зору поєднання положень КПК в цьому аспекті і можливостей використання засобів Міжнародної організації кримінальної поліції Інтерпол. Проблема в чому? Проблема в тому, що наш кримінально-процесуальний кодекс говорить про те, що особа може бути, оголошена в міжнародний розшук за умови, що відносно неї є ухвала про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Натомість практика Інтерполу говорить про те, що оголосити особу міжнародний розшук, тобто мається на увазі виставити червону картку або оголосити дифузію, можливо лише за умови, якщо є міжнародний ордер на арешт, яким з урахуванням неодноразових рішень є ухвала про затримання, вірніше, ухвала про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою. Тобто маємо проблему неузгодженість в КПК, яка фактично, ну, дозволяє органу досудового розслідування зловживати. Зловживати яким чином? Враховуючи те, що є процесуальне коло, замкнуте процесуальне коло, яке не дозволяє легально отримати ухвалу про без присутності особи, тобто яка не з'являється, про обрання запобіжного заходу вигляді тримання під вартою, значить, підміняють цю ухвалу про, значить, застосування приводу.
і вважаючи її ордером на арешт. І використовують такі ухвали для оголошення особи в міжнародний розшук в обхід процедури виставлення карточки Red Notice, оголошуючи за дифузію без відповідного аналізу ризиків генеральним секретаріатом. Тобто вважаю, що це є однією із також важливих проблем, які можна і необхідно нашою адвокатською спільнотою донести до законодавця для того, щоб хоча б мінімально внести зміни в Кримінально-процесуальний кодекс, визначити, що є взагалі міжнародним розшуком і врегулювати цю колізію. Тому що насправді питання ми вже неодноразово бачимо в засобах масової інформації, коли наших активістів постійно затримують в тих чи інших країнах за міжнародним розшуком Інтерполу. І в цьому контексті, якщо говорити більш про глобальніші проблеми, можна сказати, що, мабуть, наш департамент міжнародного поліцейського співробітництва дещо не допрацьовує, тому що все-таки це має бути якби їхнім пріоритетом для того, щоб попередити ці зловживання, оскільки ці всі затримання, як правило, виставляє Російська Федерація за підозрою у злочинах, які стосуються військових злочинів, тобто тих кримінальних правопорушень, які в силу регламенту Інтерполу не можуть бути предметом розгляду Інтерполу. Тому якби такий мій меседж в цьому контексті. Дякую вам велике. Ну, у нас вже добігає завершення наша з вами дискусія, круглий стіл. Ми забули тільки згадати про одну досить важливу реформу. Це ліквідація військової прокуратури. Я і Артем, ну, я також маю певне відношення до військової прокуратури, оскільки починав свою кар'єру саме там. Моє особисте переконання, що це, в принципі, позитивне рішення, оскільки військова прокуратура останнім часом займалася всім, окрім військових злочинів, оскільки вони там досить таки мала кількість їх, та нестатутні взаємовідносини і тому подобне. Тому в реформуванні от цій загальній концепції це, мабуть, одне із реальних і дієвих механізмів, які дали позитивні зрушення. Оскільки ми бачимо, що країна не пропала, світ не рухнув після того, як була ліквідована. Може, в тебе, Артеме, інша думка є? Ні, я абсолютно погоджуюсь. Я прийшов у військову прокуратуру, коли вона була ще спеціалізована з нагляду за додержанням законів в воєнній сфері. Потім з 14 року вона стала знову військовою. І зараз вона знову втрачає свій статус. І я хочу сказати, що якщо ми беремо власне роботу, то незалежно від того, чи вона була спеціалізованою цивільною, чи вона була військовою, все було абсолютно таке саме. І я вважаю, що окремий там підрозділ в ДБР, який буде займатися військовими злочинами і буде мати в цьому досвід і кваліфікацію, цього абсолютно достатньо. Але що от я, наприклад, відчув, коли була зміна зі спеціалізованої на військову, ну, окрім того, що вдягнули погони, це, по-перше, почалися шикування, почалися на оперативних наради там погрози з точки зору там керівництва щодо відповідальності за військову недбалість, якщо ти не так приймаєш процесуальні рішення, як того хоче керівництво. Тому я вважаю, що будь-які погони, вони це дуже великий ризик для зловживань. І те, що зараз не зрозуміло, чи буде там бюро фінансових розслідувань, там ну, чистої держслужби, або це буде теж спеціальні звання. Те, що зараз детективів НАБУ хочуть вдягнути в погони, і для цього, в принципі, певні зміни в законодавство ввели. Це теж, ну, я вважаю, з одного боку, добре, тому що детективам це класно, тому що це, ти платиш менше податків, ти отримаєш більше дохідів. Ви це Олександру розкажіть, якого позбавляють якраз військового звання. Ну, спеціального, скажімо так. Це певні кращі гарантії для здійснення там оперативно-розшукової діяльності, там, виходу на пенсію. Але ну, чим більше воєнізована там, правоохоронна структура, тим більше ризики того, що конкретний працівник буде процесуально буде навпаки процесуально залеженим. І важелів, коли це ну, військові відносини, на те, щоб впливати на підлеглих, набагато більше. Це треба теж розуміти. Ваша думка, пане Олександре. Погоджуюсь щодо певної
ситуації в частині того, що є вони військовозобов'язані, чи мають вони бути військовозобов'язані, чи не мають. Тут я погоджуюсь. В частині того, що чи повинна нам ми мати спеціалізовані органи розслідування військових злочинів, також я вважаю, що вони мають бути безпосередньо. Чи має це бути ДБР або інший орган, як на того наполягав Матіос, щоб створити військову поліцію відповідно. Да? В умовах стану нашої держави, можливо, це було доречно, але в довгостроковій перспективі, чи матиме воно, чи буде воно здійснювати забезпечення лише того вузького питання компетенції, чи воно буде, по суті, розширювати свою повноваження, зловживаючи її. Тому в частині, я взагалі-то в частині прокуратури вважаю, що ми маємо трошки вже від вертикальної системи трошки переходити в горизонтальну. Горизонтальну – це в якому сенсі? Це відповідальність перед територіальними громадами за стан злочинності на певній території, да? Певний звіт і вплив територіальних громад на призначення, звільнення відповідних керівників областей. І більша комунікація, оскільки на сьогодні ми що бачимо останні роки? Центральні апарати всіх правоохоронних органів консолідують у себе всі справи, які вони вважають актуальними, вони здійснюють їх процесуально, вони хваляться своєю роботою. Однак в подальшому ці всі справи, по суті, або не мають судової перспективи, взагалі до суду не направляються, а навіть якщо вони і направлялися, вони передаються для підтримання обвинувачення там, місцевим, територіальним або обласним прокуратурам. В той же час самі оперативні підрозділи не зацікавлені йти до місцевого прокурора для проведення тих чи інших операцій з ліквідації там, певних злочинних. І самі прокурори не мають відповідної кваліфікації для того, щоб розслідувати такі справи, супроводжувати. Слідство також не має певної кваліфікації на самому нижчому рівні. У зв'язку з тим ми маємо великий пласт працівників правоохоронних органів, які займаються, по суті, дріб'язковим розслідуванням. Однак вони і мають відповідати перед територіальною громадою за стан закону. А фактично, здійснюючи реалізації і розслідування центральні апарати, вони кардинально ситуацію в тій територіальній громаді, в тій території не змінюють, бо вони лише одноразово проводять певну операцію, затримують людей, але руку на пульсі абсолютно не тримають. Побажання, хто ще? Прошу. Давайте, давайте. Одним з важливих механізмів забезпечення нормального функціонування системи правоохоронної є взаємний контроль тих органів, які ми вважаємо правоохоронними. Тобто за радянських часів було там КДБ, воно контролювало міліцію, міліція контролювалась прокуратурою, прокуратура не сприймала міліцію, там КДБ, вона взагалі там не, тобто вони якісь були конкуренція, взаємний контроль. Питання, чи відчувають, особливо ті представники, які зараз були колись представниками прокуратури чи слідчих органів, чи відчувають вони таку конкуренцію, відчували, і як вважаєте, чому зараз немає такого взаємного контролю з боку служб, тому що тут колега згадував, що ДБР відмовляється вносити відповідні відомості до ЄРДР щодо слідчих, прокуратура також це не робить, не реагує, ну я маю певний невеличкий досвід адвокатської діяльності на зловживання поліцейських представників, прокуратура зазвичай не реагує або не реагувала, коли це було у мене актуально. Суд також на це не реагує. Тому питання номер один, чи ви відчували таку конкуренцію, чи взаємний контроль, коли працювали, і чому цього немає зараз, що треба зробити, щоб це з'явилось або нормально не побудується. І друге ще питання, вчора доповідав про результати діяльності міністр внутрішніх справ Аваков на засіданні позачерговому, він сказав, що ребята, падає преступність неймовірними темпами, 20% там розбої, впали крадіжки, грабежі,
Поліція просто в Польщу всі виїхали. Поліція працює практично ідеально. Міністр визнаний президентом найефективнішим міністром чинного уряду. На вашому місці чи відчуваєте ви правду в цих словах? Ну і третє, це просто моя думка. Концепція будь-яка реформування, вона залежить від стейкхолдерів, зараз є таке слово стейкхолдери, тобто ті, хто тримають Україну. Звичайно, що та реформа, яка зараз відбувається, вона звичайно відображає бажання тих стейкхолдерів, які тримають Україну. Вона відбувається вже років 25, приблизно з середини 90-х років. І ці люди, звичайно, вони за радянських часів займалися там дрібним шахрайством, цеховики, то звичайно, що вони не зацікавлені в тому, щоб побудувати цю систему боротьби з ними. То поки не поміняють, ну поки ми по суті не змінимо як народ України, звичайно, цих стейкхолдерів, які тримають цю реформу, визначають, то будь-які розмови такі, вони паліатив певний є, профункціонує, але поки не змінуться стейкхолдери, які висувають бажання і вказівки щодо того, куди має прямувати реформа правоохоронної системи, то я не думаю, що щось зміниться. Бажано, щоб там був народ України на тій стороні, або якісь еліта, представники народу. Справа в тому, що ті особи, які приходять міняти щось або керівники, вони через деякий час бажають стати стейкхолдерами. Да? Не будемо вказувати на... Я думаю, їх ніхто на стейкхолдерів не пустить, тому що в Україні стейкхолдери є, вони є вже років 25, вони вже старі. Якщо прийдуть нові, ну, можливо, це будуть їхні діти, скоріше за все, або якісь вирощені ними послідовники. Але прошу відповідь якусь на два питання. Чому немає конкуренції взаємного контролю? І друге, чи відчуваєте ви ті тенденції, чи правда те, що каже міністр Аваков? На перше питання... Стабільності нема в державі, тому і нема взаємоконтролю і взаємної конкуренції, оскільки реально на сьогоднішній день не будь-яких, якщо ми говоримо про органи прокуратури, то на початку нашої незалежності органи прокуратури мають широкі наглядові повноваження за всіми правоохоронними органами, а також координаційні повноваження, які враховували якраз ваше друге питання, рівень злочинності за останній рік, і координували органи правоохоронні під наглядом для того, щоб зменшити цей рівень злочинності в наступному році. І вже виявляли тенденції, які на тій чи іншій території вираховуються в цьому напрямку. Тому на даний час будь-який орган не може контролювати інший, крім того, що прослуховувати і затримувати на корупції. В принципі, це єдиний фактор, який стримує більшість, я так вважаю, все ж таки більшість представників влади від вчинення будь-яких протиправних і корупційних дій. Тому що ми розуміємо, що за нами може бути НАБУ, ДБР, Служба безпеки, всі органи нас слухають, всі за нами слідкують, тому ми повинні вчиняти так, як передбачено закон. Щодо рівня злочинності, повідомлю вам своє бачення і свої технічні проінформованість. З наявності єдиного реєстру досудових розслідувань неможливо визначити реальний рівень злочинності в країні. Це абсолютно неможливо. Враховуючи ту інформацію, яка в нього вноситься, ті алгоритми, які закладені, він не відповідає дійсності. Раніше, коли було кодекс попередньої редакції 60-го року, то там було досить прозоро і зрозуміло. Є кримінальна справа, вона є або з обвинуваченим, або не з обвинуваченим. Дійсно, там були питання щодо укриття злочинів, да, але воно було робота з цього питання постійно проводилась, і там чітко можна було зрозуміти, скільки злочинів зареєстровано, з яких з них повідомлено про підозру, які спрямовані до суду. На даний час ЄРДР це не надає можливості, оскільки розкритий злочин є злочин, в якому прийнято постанову про закриття кримінального провадження за факт. Все. Закрили крадіжку.
шляхом зменшення її кваліфікації, да, з третьої частини на першу закрили по 40-х умовно або просто за відсутність, і цей злочин вже розкрив. Тобто потерпілий, якого викрали там будь-яке майно, телефон або інше, він вже все, він його право повністю відновлено відповідно до статистики. Якщо я не помиляюся, коли саме безпосередньо пан Аваков заходив на посаду, його призначали, тоді на його прес-конференції в 2014 чи 2015 році прозвучало, що ми відкидаємо будь-яким чином оці старі радянські стандарти по звітуванню і по статистиці, оскільки, ну, чим це обґрунтовувалося? Тим, що саме завдяки гонитві за статистикою, там порушується багато кримінальних справ, притягають незаконно до відповідальності, лише щоб там в кінці кварталу закрити статистику. Мене ще тоді здивувала ця ситуація, бо тому що якщо нема статистики, то яким чином можна контролювати або відслідковувати рівень злочинності? Ну, а тут, от бачите, ви кажете, що відслідковується, ще й успішно бореться. І при цьому кожного року, якщо я так спостерігаю, поліція звітує про те, що злочинність падає, падає, падає. А провірити фактично її неможливо, ці дані. Ну, чому не можна? Можна, смотрите, кількість приговорів обвинительних, їх менше. Оправдательних більше. Ну, от, значить, злочинності менше. Все ж просто. Вспомните, коллеги, вот из приговора за последний год-два, вы вообще помните? Их очень мало сейчас. Судьи редко пишут приговора обвинительные, а оправдательных больше. Ну вот и злочинности, получается, ее нет. Ну, если брать последние два года, качество работы суды завалено делами. Заседания раз в два месяца. Приговора бывают редко. Ну вот оно ее и нет. Вот ее результат. Прошу, вы еще хотели... Это не его заслуга-то. Я вже просто уявив, як це в Україні, як участковий це, на місці заповняє форми. Це 0,01% тих, що йде зараз там на спецпідрозділи, там і боротьбу, як стримування бунтів. Так. Артем, ще хотів буквально хвилину часу. Так, я дуже коротко, ну, з приводу конкуренції і контролю. Ну, я б хотів спочатку розділити. В плані конкуренції дуже хотілося б, щоб це була конкуренція саме по якості стандартам. Бо якщо ми говоримо про конкуренцію там по підслідності, то є апріорі, якщо подивитися 216, не може бути. І коли, наприклад, та ж сама військова прокуратура починає займатися там корупцією невійськових державних службовців, ну, це все завершується виправдувальними вироками. А з приводу контролю, я скажу більше, мені здається, тут вистачає не тільки як контролю, як самоконтролю. Бо, на жаль, з того, що я бачу, керівники правоохоронних органів, вони не стільки думають про власну репутацію, репутацію правоохоронного органу як інституції, скільки от про захист конкретних осіб. І коли почне бути розуміння, що репутація інституції, її майбутнє і нормально налагоджені процеси, вони важливіше, тоді буде реально, ну, якби самоконтроль, притягнення до відповідальності з людьми, які порушили закон, будуть дуже швидко зсередини прощатися. А от з приводу рівня злочинності, те, що ви процитували, ну, я от скажу, як просто, як громадянин, ну, от я живу в Солом'янському районі. І з того, що, ну, от я бачу... Найгірший по статистиці. Да, з того, що я бачу от за останні 5 років, ну, я хочу сказати, що моїм особистим відчуттям з того, що я бачу, ну, стало гірше. Ну, і я звернутися, я розумію, що... Це суб'єктивно. Ну, і звернутися, да, до поліції я іноді не маю змоги, бо
коли я є свідком якогось там загальнокримінального злочину там, в моєму районі, я буду дзвонитися не можу, або по 40 хвилин, годину чекаю приїзду патрульної поліції. Це перше. По-друге, ну, я є випускником Української школи політичних студій, належу до цієї спільноти, і одною з випускницею є Катерина Гандзюк. І незважаючи на всю складність цієї ситуації з нападом і вбивством, ну, поки я не побачу кінцевої ефективної крапки результатів розслідування, ну, я ніколи не повірю в ці слова, які ви процитували, і ніколи не повірю, що є підстави для призначення цієї особи другий раз в уряд. Дякую. На цій оптимістичній ноті ми будемо закінчувати. Дякую всім учасникам нашого дискусійного столу, получився. Як показала практика, приблизно в адвокатів збігаються позиції щодо перспектив реформування. На жаль, не приймали участь представники від патрульної поліції, але нічого. Я сподіваюся, що з часом ми це виправимо. Дякую за дискусію, всім хорошого дня.